Каналу не буде? Несподівана тема. А тебе питав хтось? А в Sony Бог? Перевідчуваєш, чи ти їм брешеш? Я не хочу. Звісно, що людина з Соні може сказати. Я що? збочинець який? — Я не йобнувся. Не подумайте. Соловйов, Джороган і Майкл Джексон. Це ужас. Спецвипуск на ут 2 Артем Албул. І говорити про. Проблеми української науки, наукового популяризаторства, спільні проекти з Емою Антонюк. Значить, і проблеми вакцинації в Україні ми сьогодні не будемо. Привіт, привіт, несподівана тема. Так, ми домовились зробити спецвипуск про невидиму сторону Ютубу. А саме про е, техніку і технологічний аспект е, всього, е, що ми тут робимо, і е, спочатку в мене навіть була думка, що це, мабуть, треба якийсь окремий техноканал а, заводити. Мені і так здається, далі. у кожного блогера у, у кожних блогерів, які спілкуються між собою. 100% в якийсь момент має бути оце. Слухай, а може зробимо подкаст про те, оце як ми знімаємо, монтуємо, і все таке. У мене таких розмов було багато, але ти пішов найдалі. Бачиш, і, і ось ми тут і записуємо. Але насправді я я просто я зрозумів, що ні, ні, каналу не буде дуже низька глибина. У такого каналу насправді Ну, типу скільки можна насправді Гли Глибина бездонна. Далі ти відкриваєш Аліекспрес. І починаєш робити огляди чого там скочів, ну це вже не так цікаво світлових приборів і так далі. Ні, А це до речі, без жартів. Це проклята робота робити огляди техніки на Ютубі, бо. Я дуже знаєш, є багато англомовних каналів, у яких є там три відоси, які залетіли на мільйон переглядів умовно, і вони пушать канал. І на каналі може бути 200, 300, 500 тисяч підписників. Бо це там була якась, типу не знаю, вийшла в свій час там А7С3, Всі її там дивилися огляди на неї, і люди попідписувалися на канал. А у них нові відоси набирають по 3 тисячі переглядів, по 9 тисяч переглядів. І це ж так боляче насправді. Е, тому тут є багато підводних каменів. А ще багато там каналів. В цих партнерських, тобто видно, що йому відправили цей девайс за те, що він зняв на нього огляд, і він знімає огляд, і там три тисячі переглядів. І, і я щось уявляю, як він там в пошті такий каже: Ну от так, от, отак залетіло. От тому я подумав: зрештою, я у Т2 робив, щоб говорити про те, що мені цікаво, цікаво в тому числі говорити про техніку, і у нас є план написаний. Але він, я не впевнений, що він в якийсь розумний хронометраж вміщається. Тому зупинимось, коли зупинимось. Так, і, і, і ми вирішили так. План звучить наступним чином. Це нотатки. Розкриваємо сценарій, так сказати: відео, звук, світло, стійки. У мене так написано. Окремим пунктом. Так, Монтажки, угу. монтажні програми, організація матеріалу. От, але ми, попередньо поговоривши, зрозуміли, що там воно ну ні в що не влізе, і ми вирішили так, що ми по цьому плану говоримо дві години, десь після другої години е, зупиняємось. Е, і якщо вам сподобається, е, то ми запишемо другу частину колись. Е, і ще важливий момент: е, це відео просто буде антологія. Цього відеомейкера на українському Ютубі. Тому додавайте її в закладки, скидайте друзям, і все-таки. Так, дуже суб'єктивна, але все-таки е... краще Щось в... цьому буде. Кращої ви не знайдете. <ріху> <ріху> ну, ну давайте будемо чесними. Але до речі, я, між іншим, сьогодні буду хвалити один канал з оглядом. О, бачиш, добре. Так, але це буде пізніше. Артем, так. а на що ти знімаєш своє відео? Отак От одразу, так? Ну що ж, я в якийсь момент став oh. Соні-богем. <схи> Чому до цього у мене був Panasonic, точніше, два Panasonic, G7 і потім G80. Прекрасна на свій час камера, система взагалі. Дуже правильні кольори завжди у Panasonic'а були. Ще тоді був доступний типу 4К нормально все. Там нормальна ергономіка і все таке, але нема автофокусу. Взагалі нема автофокусу. Ну тобто, він є якийсь, але ну я не вімкнув би автофокус їхній на, на відео, щоб він там мене ловив. Тобто я сідав на стілець через апку на телефоні фокусувався. Ну знову ж таки, потапу на екрані, не прям вручну. Тобто... Слухай, навіть Blackmagic вміє потапу на екрані фокусуватися. Ну це да, не при... досягнення. Ні, так, як, як це, це мінус. Да? От, Я мене на увазі, що не доводилось, знаєш, типу, плюс-мінус двадцять, ага. щоб сфокусуватися. Тусувався і намагався сильно не рухатись, але так як це мікро 4 третіх, то там, в принципі, глибина різкості доволі велика, і плюс-мінус вперед-назад ти нахиляєшся, нормально, ти не випадаєш з фокусу. І я зрозумів, що це просто мене дуже сильно, знаєш, ніби психологічно навіть в кадрі трошки тримає. Тобто ти такий завжди, типу, треба не рухатись. Тому я, напевно, най найважливішим параметром, який я хотів покращити з наступними камерами це був автофокус. Ну і, напевно, через мікро 4 третіх ти такий, боже, цей кроп-фактор 2, а насправді 2,2 – про це майже ніхто не говорить, але на панасоніках з кропом 2 в 4К ти насправді знімаєш з кропом 2,2. Тобто Full HD їхня жахлива з бітрейтом 16 мегабіт, здається, на секунду. 4К 100, але, кроп але crop і factor. менше. Да. Але кроп-фактор 2, 2, 2 коли ти береш лінзу, у мене там основна лінза була 12-35, F28, але в тебе навіть на 12 це 26 виходить, скільки там плюс-мінус, да? Та, 27 і тому я перейшов на Sony. Слухай, а я оце подумав: а ми будемо пояснювати, якби це був прямий ефір, то ми б запитали у глядачів: а пояснювати всі ці терміни і так далі. Ну давай щось пояснювати, щось не пояснювати, що ми вважаємо не універсальними термінами якимись. Що? Ну, а давай давай що, Давай будемо про всяк випадок робити, щоб це корисно кор було для кор... тих, хто так, входить, так. наприклад. Окей, що і, я згадав? І швидше за все, і швидше за все воно не буде з першого разу. Зрозуміло, але якщо ви вже дивились про це. Якісь відео і ще якісь подивитись, то це вкладеться в єдиний да. ланцюжок знань. Окей, кроп фактор, да? Давай це пояснимо. Тобто є у нас фізичний розмір матриці, е, і у нас є стандарт, те, що називається повною повним кадром. Або full frame. full frame, так. Відповідно, ти яку лінзу ставиш на full frame, ті циферки фокусної відстані, які на ній є, такі і зберігаються. Є 18 мм і буде 18 мм, чи там 24. Ну, а ці циферки це там кут огляду, об'єктива. Так, так. І відповідно є менші лінзи, менші матриці. APS-C, це в півтора раза. Менша е матриця Д Давай Тут у мене здається є е спроба підібрати слова, які ще не, не звучали. Тобто, е от є оцей стандарт фулфрем, і е, і всі фокусні відстані, тобто кути огляду об'єктивів, вони пишуться якби для фулфрейма. Але якщо матриця там стоїть менша, то вона якби вирізає шматочок від оцього повного кадра, тобто менший шматочок. І, а якщо шматочок менший, то ніби як е кут зменшут кут, е зменшується, кут зменшується. А в міліметрах він якби фокусної відстані він збільшується, бо 16 міліметрів це ширший кут ніж 50 міліметрів. І от оце співвідношення і називається кропфактором, і це зазвичай от якийсь коефіцієнт на який треба домножити ну, їх. По суті, три основних, грубо кажучи, тобто у нас є Full Frame, це коефіцієнт, один кропфактору, фактору. Є півтора APS-C камери, але там є трішки... Якщо це не Canon, бо, бо у Canon 1.6. <світ> так, от є там нюанси, і відповідно 2.0 і плюс-мінус трішки це мікро 4 третіх. І по суті, все так, правильно так. ж більше Так, матриці на телефонах там, і так далі. Вони ще менші. Ми не так? вважаємо це за матриці. Але це і не вважаємо це за Ну, вони дуже маленькі. так. І що від цього залежить? Від цього залежить кут огляду і те, наскільки вам легко досягнути того красивого, кіношного боке-ефекту, тобто розмиття заднього плану. Там не все так, типу, насправді, окрім окрім боке, там є ще один момент. Це загалом, кількість світла. От ми зараз сидимо під світлом. І якби, наприклад, нас знімала, нас зараз знімають. Три кропнуті камери. Е, і якби це були фулфрейми, то ми могли б трошки менше зробити освітлення, і воно б нам менше світило. А Там дивись і три години б просиділи. Під так, так, ну тобто, бо матриця більша, на неї фізично може потрапляти більше світла і все таке. Але якщо ми будемо робити такі, О, е, такі ремарки по всім цим, да, це буде точно не дві години. О, так от. І я перейшов... і Артем, виходить, перейшов з цього мікро 4 третіх одразу на фулфрейм. фрейм. Так, тобто, та, він... тобто, в мене не було цих IPSC проміжних проміжника. Людей, які не ходили в 4 клас. Я не ходив. до речі. Я теж. Партнерський блок. Як ви вже помітили, сьогодні ми чимало будемо говорити про техніку та різне обладнання. І все це коштує недешево. А кожна зекономлена гривня може бути витрачена на те, щоб купити трохи кращу стійку чи трохи швидший SSD. Кешбек-сервіси працюють давно, але я не пристаю дивуватись, як багато людей не розуміють, як вони влаштовані. А все дуже просто: майже кожен магазин має якийсь маркетинговий бюджет, гроші, які він готовий витратити для того, щоб залучити клієнта. Так от, за допомогою Леті Shops більшу частину цих грошей ви можете забрати собі. Крім того, що я вже сказав, Леті Shops постійно проводить спеціальні акції. З 8 по 17 листопада Letyshops проводить Shopping Days та підтримують розпродажі у відомих магазинах підвищеним кешбеком до 30 Цього разу довго думати не можна, бо підвищеного кешбека на всіх не вистачить, його кількість обмежена. Ще й квиточок отримаєте. А ой, про квиточок я ще не розповів. З їх допомогою, у вас є шанс виграти і повернути всю вартість покупок до кінця року. Ця акція від Letyshops називається Купуєш ти, платимо ми. Наприклад, купив з кешбеком куртку в Answer та фотокамеру в Цитрус і повернув всю вартість цих покупок. Одне замовлення, один квиток. Чим більше квитків, тим більше шансів виграти. Якщо ви не користувались Letyshops, то це дуже просто. За посиланням в описі скачуєте додаток, з нього переходите в потрібний магазин та здійснюйте покупку. Кешбек повернеться на ваш баланс, а після зарахування можете вивести його на картку, мобільний рахунок чи благодійність. Сам додаток безкоштовний, тож не втрачайте можливість гарно зекономити і повернути всю вартість покупок. Замовляйте з кешбеком від Letyshops. Посилання в описі. От і я пройшов на фуллфрейм Sony. Спочатку це були A7C. Декілька штук, бо подкаст, три там декілька камер, і все таке, і зараз моя основна це Sony, A7S3. Дуже по багатому. Дуже по багатому, дуже але знову ж таки Видно, успішна людина. Від чого береться бажання купити саме цю і Давай, там знімати? Виправ... А ти можеш не виправдовувати. Ти а можеш я просто хочу. собі дозволити. <рес> Чому тому, що е, я не вважаю себе аж занадто вмілим, там в плані постановки, кадру, світла, і все таке. Відповідно, коли я бачу умов. Мовно, там у мене є чувак, якого я дивлюся, він мені подобається Даніел Шифер. Мені подобається просто його картинка. Я такий: у нього краща картинка, ніж моя, тому що я знімаю в 8 біт, а угу. він в 10. Е, і відповідно я ніяк не можу за рахунок майстерності своєї перекрити це, бо він ще й майстерніший, ніж я. І Я такий все. Я куплю таку саму камеру, як у нього, і тоді в мене не буде ніякої відмазки, що моя картинка гірша ніж у нього. Бо все, камера та сама. Далі все упирається в скіл. Е, відповідно, це мені прибирає оцю відмазку. Е, мені теж часто хочеться купити дорогу камеру, е, тому що воно, як ніби має зняти якесь додаткове. Когнітивне навантаження. Коротше, навантаження на мозок. Да, да. В тому плані, що щоб от про це не переживати, ти такі, якби закриваєш це питання, тому що ну, не маєш самоцілі так, от стати експертом по камерам. Хочете так. щось таке купити, щоб от воно було бажано назавжди. От. В <світ> моменті здається, що якесь рішення назавжди проходить три роки, і ти такий. Як взагалі? Ну насправді, типу з цими слухай, Я не знаю, дійсно це... це ми будемо стрибати по складності занурення в тему, тому що насправді от Sony a Три, да, тобто це довга їхня була флагманська камера і так далі. Ну, в цьому сегменті, mm -hmm. крім там якихось FX 6 і так далі, але вони випускають зараз нові камери, які вони позиціонують ледве не як там в логові. Але додають в них настільки про-функцій, яких немає Васіме С3. Типу, фокус брізінг компенсація, ще щось. І ну я такий, фокус успокойтесь, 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 чому Чому ви робите це? І не випускають прошивки нові? Ні. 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 Це бідно. Sony не дуже сильно додають е прошивками прям суперфункцій, трошки додають, але не так, як Fudge, наприклад. Та, ну, Це тільки останнім часом, от у Фуджа і трошки у Canon от вони на цей. Е Сі 70 угу. додали там покращений автофокус, який прям став серйозно краще. А загалом це Нові було не дуже, не дуже прийнято. Там ще з вибором камери важливий оцей момент ставки на систему, в яку ти йдеш. Так. І в мене, наприклад, у мене яка історія була? Я дуже довго. Ми вже ну, на дову довго робили доу, і в мене не було свого обладнання, окрім здається, в мене свій мікрофон був. Ми про звук ще поговоримо. І, а, а потім почалось повномасштабне вторгнення, і я почав з дому знімати, і стало щось потрібно. І я дуже дивився в бік Blackmagic, І у мене перша камера це був Blackmagic, Тому що е, у мене точно закладались зйомки довгих відосів. Угу. А на той момент. І це от про прогрес. Типу, чи будемо ми купувати нові камери через декілька років. Точно будемо, тому що там ну, немає такого, як в телефонах, наприклад, що ну вже якихось проривів, ніби неможливо. Е, на момент, коли я вибирав, це 22 рік. Це ну півтора роки тому. Е, а не було, е, ну тобто вже була поширена оця зйомка, дуже поширена, вже багато років поширена зйомка на фотоапарати uh -huh. відео. Е, але не було консюмер в консюмерському сегменті чогось, що знімає без ліміту тривалості відеозапису. Були панасоніки, які ніби це вміли. Бу... Ліміт, ти який маєш півгодини, та 30 хвилин. А мені це було критично, тому що я збирався записувати інтерв'ю. Ну і це якось неприкольно ходити переключати. Блин, і тоді ще не було. Мені здається, зараз дуже багато от, фотіків немає. Оце от, от, от сталося якраз та, тоді. Це? Тоді почали з'являтися. Ну, ти, якщо подивишся, ну може там місяць, Ну, На сімце, наприклад, немає ліміту цього. От з'явилася сімце, так а вона ж десь тоді з'явилася. Ну Ні. чи там за, за рік до того з'явилася? Ну нормально так, да, десь за рік. Да, e, ну але це був full фрайт, ну це скільки він дві з половиною коштували тоді. Ну, 55 тисяч гривень, коли я купував. Ну, її. Дві. дві. Ладно, дві. І не було вже ліміта, так? Не було. Ну просто там були. Може, через те, що я більше дивився на кропові. Ну, можливо. А хоча кропові часто менше якраз гріються. Так, да, вони навпаки. Ну, в общем, e, але в общем, я розумію про що для це? Sony, там от шеститисячна тисячна серія, там народ колхозив ну ставили якісь прошивки альтернативні. <світ> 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 У Кеннена не було. Вони там тільки почали оцей викатувати свій реф байонет. Вони всі грілися, насправді. Вони всі дуже грілися. Оці перші покоління r 5 е, шість фулфреймові, Вони грілися, шале. Вони там Full HD не грілися. Ну, а треба ж вже 4K, Бо що, що ми? Куди? Що там, панасонік жахливо з автофоксом, і на цьому фоні мені Blackmagic виглядав дуже е, прикольним, чому тому, що це як ніби справжня відеокамера? У неї класні кольори. З цим мені здається, мало хто буде сперечатись. 100%. В неї немає цього ліміту. Ну прям зовсім не не в сенсі цілих дві години можеш, а ну прям, от скільки в тебе пам'яті є. Прям на SSD-шку. Прям чому, на SSD-шку. Що теж круто, і це було, було прикольно. І я купив е, BlackMagic. У нього теж матриця мікро е, 4 треті. Мікро чотири третіх. Але, але. Там поширені такі штуки, як спідбустери. Як ми так нормально пригнемо з того, що пояснюють, що фокус фокусна відстань до того, що пояснювати? Коротше, я купив ще оригінальний Metabons е спідбустер, який коштує як камера. Це така лінза спеціальна, перехідник типу на інший об'єкт. Але объектив. перехідник з лінзою. Але перехідник з лінзою, який множить кропфактор в зворотній бік, тобто множить на дріб. Отак от да, виходить. Множить, Множить на 0,70. На non, дріб може бути на, на... на дріб менше. Одиниці. Менш одиниці, да. На 0,70. Відповідно, ти кроп eh, 2 2,0 ти перетворюєш приблизно на Там 0,71 на, на 1, Чотири там навіть трошки краще, ніж EPC. І, але це ще й додає світло. Стоп приблизно світло. По, по, Як по, у нас по не, Несподівано з'явився стоп тепер а, ще по світлу по експозиції. Ну слухай, ми не зможемо робити. Стоп це бал. Коротко, це такий Е, ні, ладно, але Забуть, та, так, ні, там, там складно, бо це там же ще не лінійна якась історія. Е, Коротше, спитайте у тих, хто розуміє, що роблять децибіли в звуці, що таке стоп, вони вам розкажуть. Е, і, е, короче, я BlackMagic, неймовірно вдячний. І наш загальний план до сих пір е, знімає Black Magic, але я задовбався викладати кожне друге відео з промазаним фокусом. Тому тут, якщо є оператор. Та. То в принципі, окей, але ми не настільки багаті, ми ж не на телеку працюємо. Ну і насправді я не знаю, як тебе мене зайві люди на майданчику напрягають. Ну я ну у мене продакшн взагалі, типу, орієнтований на одну людину, на мене. Тобто, в мене вся техніка купувалася з прицілом завжди, чи зможу я сам це все зробити. Ну тобто, у мене взагалі немає думки про там операторів і так далі, тому що ну я не хочу там бути. Прив'язаним до графіку або формувати графік іншої людини і так далі. Я звик сам все робити, і так і тримаюсь. Поки цього От. Ну, а мені я не звик сам все робити, але чим менше людей в процесі, тим краще і хочеться мати якусь автономність. І можливо помилкою було те, що в мене опинився цей об'єктив Sigma 18-35. — у нього 1.8. — Ой, Скільки років всі мріяли про цю Sigma, Просто. А я просто на вході взяв, розумієш? Так, І, і там виходить з, зі спіт там та світлосила 1,4. Да, да. І ти не можеш, але... і, і потім викладаєш відоси з промазаним фокусом. Так, так, класно, класно все зробив. От я зрозумів, що ні. Ну, типу, не мій шлях, але Sony в мене особисті рахунки. Я колись взагалі намагався напис записати пілот новин для довго угу. і записав, поїхав в Рендал, взяв якусь шеститисячну «Соні» і записав. І це було жахливо. Можливо, справ в тому, що я світло не поставив. Е, ну, в мене була якась з епіцентра кругова лампа. Я давно готувався до блогерства, але це було жахливо. І найбільше я намучився з меню. І я воно зрозумів. Воно і я зрозумів, що моєї освіти, моїх ментальних здібностей недостатньо для камер Sony. І нам з ними не по дорозі. Я сходен з тим, що там жахливе меню, воно не інтуїтивне в якихось місцях, неправильно ергономічно зроблено і все таке. Але я не працюю з меню камери, я виставив все один О, раз. Виставив. Знаєте, як він виставив? Там скачається ПДФ на 700 сторінок. Та ні. Де є по крокові інструкції? До як речі, ні, я што? насправді, коли взяв a 7 s 3, я купив за 70, здається, доларів у Калиба Пайка це канал DSLR-відеошутер. Я купив його мануал, е, відеомануал е, по різним ну, дрібницям, налаштуванням і все таке. Ти чуєш, що ти кажеш? Ти купив за це гроші, інструкцію. інструкцію. Да. Е, але це тільки для Соні таке можна продавати? Та ні, а він ти продає ти... інструкції до Кенені? Та ні, ну там не інструкція. Тобто, там не, не в сенсі, як налаштувати меню. Та, таке теж є. Але він, наприклад, ну знаєш, типу, там по бітрейтах все він розклав, і, наприклад, які флешки підходять під що, ну тобто ця вся історія. Mm. Тобто там такі деталі, дрібниці, і плюс е, у нього, наприклад, його власні проявочні лути, типу, йдуть в комплекті. Тобто там хороша насправді пропозиція. Те, що мені не сподобались ці лути, це вже інше. Але це досвід. От тому, ну, типу, я майже не міняю нічого. Тобто, у мене є. Я виніс в своє кастомне меню там. Форматувати, під'єднатися до Wi-Fi, щоб передати на телефон моніторинг Тебе і. все таке. Тебе хтось позичає інколи камеру? Mm, ні. Ти не даєш? Ну ні, у мене просто якось. ну Всі, хто мене оточує, типу колеги, у них ну, своя там техніка, ну якось. Ні. Просто я от по якимось туторіалам налаштовував Соні, і від неї страшно відвернутись. Тому що хтось десь щось змінить, ти вже і, не і ти нічого не знайдеш, і ти йдеш скидиш налаштування, знаєш, і йдеш по туторіалу спочатку. що вже 3 і новіше, уже інше меню. Набагато а, більш Кажуть, краще. набагато краще, але. Так. Ну, я думаю, це люди порівнюють, бо воно мені. Ні, але воно наближено до Панасоніка насправді, бо в Панасоніка всі хвалять. От тому мені нормально. Я, е, я бачив 7 s 3 ми теж якось в рієнтелі брали її там для робочих задач. Е, і я, ну, я не те, що був дуже досвідченим. Коротше, в мене якась травма від Sony. Ні, я розумію, так це ж дуже індивідуальна історія. Це ж тут не ну прикол, в тому що немає ідеальної камери. щоб от ти так знаєш, такий. Все я сказав, що це ідеальна камера для всіх. Тому ну, це, це завжди компроміс. І завжди. Я так. намагаюся е, цю, е, ментальну енергію, ментально економити. А кажуть, ну знаєш, кажуть, що треба автоматизовувати якісь рішення, які треба часто приймати. Приймаєш рішення, що завжди на обід їсти там перше, друге компот. І легше вибирати, наприклад. Менше калорій витрачаєш на вибір. От я вирішив в цьому виборі камер вирішити, що Соня там не буде. От, так само, серед так само іншого, було. тому що я особливий. Сто відсотків ну насправді я так само відкидав спочатку щось. Тобто, це був період, коли якраз у Кенена повиходили повнокадрові камери, які вимикались через 20 хвилин після запису. Причому добре, якщо Інколи вони після 20 хвилин в стендбай виключалися. Да, да, я такий, все це не моя не історія. Має. Я довго напевно вибирав між Fujifilm, Якраз тоді актуальний uh -huh. був XT3, Можливо, вже щось рухалось в бік із ти І от повнокадровими мені подобалось в принципі все, що робить. Фуч з цими, але повний кадр, напевно, трішки вплинув і. Ну, якась знову ж таки, тоді, наприклад, на Fujifilm майже не було ніяких лінз, крім рідних, які часто були доволі дорогими, але класними, маленькими. і Оце все. Ну не без цього. Але ну і зараз там виходять хороші там сігми на, на Sony. Ну, тобто, я розумію, що коли в тебе фулфрейм, то і лінзи в тебе будуть відповідно великими. От. Але ну це було, тобто, знаєш, я такий окей, цей рух в бік цієї системи, в принципі, має дуже високу стелю, і я буду рухатись в цей бік. Ну, Найбільше... Найбільше я боявся про кольори, якраз у це mm -hmm. всі кажуть: там зелений скінтон, Sony, все таке. Не без того, що він специфічний. Але зараз я перейшов на да, я намагаюся витиснути максимум з цієї Sony A7S III, тобто я знімаю в 10 біт лог і, і все таке. Проявляю це. Я знаю, що лог це не про кольорову точність, а про експозиційну більше. Але тим не менше, я знімаю все так і проявляю, в принципі, все так, що мене повністю влаштовує картинка з, з нього. Мені коли на роботі треба було вибрати камеру. Я якраз вибрав теж Соньку. Ну тому що зараз це серед іншого. Це ще й такий певний індустріальний стандарт. Так. З ними більшість вміють працювати, і, і все таке. Але собі треба було щось цікавіше. Я, до речі, згадав, що до того, як я наважився на Black Magic, я, у мене була ідея, що я буду. Ну, я розумів, що мені треба світло якесь, і що в мене студійні прості умови, і я купив собі iPhone. Це було півроку з виходу 13 Pro. Я купив терабайтною пам'яттю, Думаю. Все, буду писати в проріз, і все буде добре. Але але, <ріст> е, я не знаю, чому про це мовчать. Я побачив пару відеосиків, про це вже десь через півроку, після того як мене нічого не виходило, що в умовах штучного освітлення, його всі ці нейромережеві сходять, сходять з розуму. З розуму. І в мене, от речі, я згадав: у мене в цих спонсорських тірах є досить знімати на айфон. Один вже вже не знімаю на айфон, але якщо ви хочете, щоб так лишалося надалі, от можете підтримувати, і ну iPhone виявився абсолютно непридатним до зйомки, тому що там оця бронзова шкіра, чи як це назвати? Ну коротше, воно супер нереалістично. Тобто, напевно, якщо ставити якісь там інші ну, нерідною камерою знімати в плані апки щось ставити інше, може це можна Здач, якось там, іксити, все одно. там, там але значно, це на програмному рівні. Я так розумію. Там що? на програмному рівні, причому на досить низькому е, програмному, тому що сторонні апки теж з цим не завжди в. Ну, з, чимось, да, з чимось, з да. чимось. Там да, да, суть да. в чому. Взагалі в айфоні перемогло і в сучасних телефонах те, те, що називається обчислювальна фотографія. Тобто, насправді, роблячи фотку, він робить декілька фоток з різними параметрами експозиції, а далі е, нейромережа і всілякі складні алгоритми з цих декількох фоток склеюють одну. І конкретно зі шкірою, конкретно зі штучним освітленням, ці алгоритми працюють погано. Да, і вони на вулиці А... Е, на вулиці при, з природним освітленням е, пречудово. Е, і, е, а, а, а так не дуже. І, і я зрозумів, що треба таки камера, і я взяв BlackMagic, і от це було сумно. Е, і і все такі. А далі і, і, і якраз вийшла Canon r 10 Вони mm -hmm. там вийшли R7, mm -hmm. R10. І я таки дивлюсь, о, Canon, З коробки гарні кольори, як кажуть завжди про Canone. Е, Немає ліміта, Ну, тобто для r 10 це ліміт 2 години. Мені підходило. Е, і що там ще було? А, ну ні, ніби все нормально. Е, Об'єктиви, ну там ці нова система, але стара ніби працює як рідна через перехідник. І я спробував взяти і, в принципі, не пошкодував. От, я потім у мене зараз дві камери е Canon r 10 одна камера r 7 Це теж кроп, але покруче. Uh -huh. Ну, типу uh -huh. він там зі стабілізацією, з двома картками, і все таке. І в мене ще BlackMagic є. Я його продаю на OLX півроку, але не скидаю ціну. Е от, тому власне досить. Е так, бо не, не поспішаю. Сказати, що я абсолютно задоволений цими камерами, буде трошки неправда, тому що з ними було декілька пригод. От про соньки кажуть, що там, е, типа що вони, мовляв, менш стабільні ніж от старі добрі Кенони і Нікони, що вони там можуть запороти запис і все таке. Жодного разу у мене з моїми соньками такого не було. Жодного разу нічого не було. Але е, друг купив собі Соня c теж. Вона зараз у мене, до речі, лежить. Він мені її поки віддав, і в нього була, був якийсь трабл з аудіовходом. Щось він такий, якийсь занадто розхлябаний. Тобто він загалом в цих камерах не надто такий залізний, а в нього прям це він працює, все ок, але такий якийсь на тоненького. І в нього прикол, значить, з цією камерою. Ти іноді під'єднуєш об'єктив. А він ніби не бачить його. Він ніби е сприймає його як мануальний е об'єктив, і або треба там 300 разів вимкнути вимкнути камеру, щоб він щось пере І декілька разів я просто від'єдную об'єктив, під'єдную. Один на раз гарячу просто... чи на холодну? <с> ні, ні, на холодну. <с> От і один раз я просто взяв, психанув, від'єднав об'єктив і просто так пальцем провів по контактах, <с> і воно запрацювало. <с> Я такий, може. Про, може просто треба може. масло. Та, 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 знаєш, стикування якесь. От. Але от у нього є, у мене три виходить соньки свої. — І, немає проблем. І з жодної немає проблем. — Там, коротше, вплоть до. Ну, Це от твоє відео про Коротше, Я знаю соніводів, які ніколи не оновлюють прошивки. Я знаю тих, які оновлюють напаки на цей. Я знаю тих, хто скидає там періодично. І при цьому вони самі не можуть зрозуміти, чому, чому одна і та ж там А7-3 От на одній зйомці з однаковими об'єктивами, там буде перегріватись, інша ні, і, і, і так далі. Але з Кенном теж є пригода. По-перше, в мене ну це я, звісно сам собі з злиборотіно. Я спочатку вирішив, вони вміють працювати від USB-живлення, але я купив заглушки в цій батарейні. Така в мене згоріла була одна заглушка згоріла. Да. Ну, в мене. Я от минулої зими в мене приїхав. Він десь не під рукою. Приїхав. Коротше, був такий минулої зими культовий ноутбук від компанії ZMI. Це, типу, якийсь е, преміум, чи то Xiaomi, чи то Huawei, Коротше, в світі павербанків. Прям ваще ще топіще. Uh -huh. І його, от всі блогери, які щось роблять, вони казали: ну це ну це просто тяжолий люкс серед павербанків. Uh -huh, він великий, 100 ват видає там скільки треба, там і все таке, і він справді абсолютно прекрасний, швидко заряджається, швидко віддає. Але якщо в нього включити дві камери, вибухає. Ні, він не вибухає. Він просто в But якийсь момент course, може of... мигнути живленням. Uh -huh. А якщо в тебе камери з пустишками. Z то в них, тобто, якщо це на USB і мигнуло, ну і Бог з ним. У, у них батареї, яких там і так на годину вистачить, якщо що. Е, і, і там пропадає просто все. Я, я не знаю, як це влаштовано. Тобто я намагався відновлювати дані і так далі. Тобто там не те, щоб бити файл. От Я чув багато, як сварять Sony за те, що у них, якщо там випав акумулятор, ну там розрядився інколи биті файли. А тут немає просто нічого. Угу. Я навіть у мене двічі це було. Один з цих разів я і возив сервіси по відновленню, я весь можливий софт ставив, просто нічого немає. Це якась магія, я не розумію. ну, Тобто, взагалі, в процесі запису камера має кудись писати, у неї немає оперативної пам'яті там, 60 ГБ. І цього ну, просто нічого не лишається. Потім інколи от оця камера, яка мене знімає, у неї якось на минулій зйомці погас екран. Угу. Е, я зупинив зйомку, підійшов до нього, щось поклацав. Воно видало якусь помилку і е, попросило її виключити. Включити, я виключив, включив той файл, зберігся вплоть нормально. до того моменту, як я до неї підходив. Тобто нормально вона вже не працювала, але цей. І я погуглив цю помилку. Ніхто не знає, що це таке. кажуть: чи то карта, чи то матриця, чи то щось між картою і матрицею. Ні, питання ж тому, да наскільки часто це взагалі може відбуватися з камерами якогось класу, якогось бренду. Бо в мене нема такого. Але знаєш, що монтажер сказав, що після цього відновлення все було далі добре. Але в тому шматку, який був після відновлення, інколи дропались фрейми, якісь і в нього розходився звук. Це ми ж говорили з тобою, згадували про Джералда Андана. Такого це це, це Андана. виходить вже не, не виходить, як реклама Да? Не виходить, так да, не виходить. Але це одна з камер з трьох. З двома да, іншими все да. нормально. Купляйте дві інші просто цю не купляйте. Ну типу, він теж типу він сидить, записує окремо звук на рекордах, ага. і він, вони ж не сходяться ідеально, насправді. Так, так. І він нарізає звук так, щоб його на нульнульнуль один відсотка посунути. Це в... всілякі програмки. Ну, да, але. Нарізати не. його, поняв? Типу, якщо в тебе один файл, ти не можеш. Ну тобто, там прикол в тому, що ти його по першій секунді правильно синхронізуєш. А якщо в тебе годинний, наприклад, файл, то в тебе в кінці буде на 3, 4, 5 фрейми вже буде несинхронізований звук. До речі, я зрозумів, що така сама проблема є з внутрішнім записом на Rode Wireless Go чи PRO ага. і так далі. Тобто, коли ти з камерою починаєш мечити це, то там теж є трішки тисячі. А, слухай, а там же є у uh, Rode Wireless Go uh, 3. GoPro, Там же таймкод є. Цікаво, з таймкодом буде така проблема? А мені здається, що буде, тому що ну, по суті воно його правильно синхронізує на початку, але в тебе банально два файли різної довжини. Ні, ні, таймкод має писати. та та Ну треба спробувати. Ні, тобі ж треба. Тобто Ти пишеш таймкод, і там ідея в тому, щоб у тебе тамкод теж. Я розумію, що це так працює. І тоді має прям і дально зійтись. Про звук показує. Так, про <звук>, звук буде. <звук> — Скільки вже? А, так півгодини. Все нормально, ну, на камери. Але врешті, з Кененами немає проблем. Uh -huh. Також мені дуже подобається, що тут є гнучкі формати, тому що на BlackMagic менше, ніж хвилина Гігабайт не можна записувати. А на Кенноні можна. Uh -huh. І що ще? Ну, І зрозуміло меню, але я от подумав, що насправді. Я не знаю, як налаштовувати ну, баланс біо. Ну, давай поговоримо. Я знаю, як налаштовувати баланс біо. Так, і в мене він виставлений і все таке, нібито. Чи можливо монтажери вже забили і просто його коригують, як він їм подобається. Але от в відеорежимі у Canon дуже калічно зроблено саме з тим, щоб по білому листочку, uh -huh. і там якось треба типа, перейти в режим фоток, зробити uh -huh. фотку, Фото, а, потім, а потім сказати і не вибрати. Uh -huh. Але я знає, що ще згадав, що в мене між цим Кенноном і BlackMagic ще був Fuji XT4, oh. який дав мені вітя люб'язно. І це дуже прикольний апарат. Та. І він тягнеться неймовірно. Це якась грьобана магія. Він була. же 10 біт пише, просто і все. він, він 10 біт пише, але е, от ми, от от в цьому він довго писав: е, ти просто відкриваєш, і там просто от чорно. Ну, тобто, штор немає. І потім так повзунком хоп, Шедо, і вони з'являються. Як в оцих роликах з Грін, цими з зеленими чоловічками, де вони на будь-якому кадрі проявляють і. Так, чарівно, це ну на жодних інших камерах я не бачив, що працювало. Може, вони якось навмисно це ховають. Але знаєш, що, кажуть, що фуджики переоцінені, що в них гарно працює маркетинг, і насправді, от те, що вони такі нормальні, це все ми просто жертви тих, кому вони проплатили. Ну я не купив, тому я не жертва. Але загалом, ну звісно, вони прикольно працюють з цими своїми. Ну тобто. Напевно, це прикольна камера для такого сценарія, коли ти, наприклад, видаєш багато контенту, який ти майже ніяк не опрацьовуєш, і так далі, тому що вони дуже сильно роблять акцент О, на усі своїх пресетах, та, і так далі. Тобто, ти банально, навіть з художньої точки зору, можеш одразу в камеру записати картинку, яка тобі дуже подобається, і банально цей файл, ну, ледве не лити на Ютуб без взагалі без будь-якої там обробки, якщо в тебе все... А тобі подобається ця картинка Фуджівська? Оця... Ні, ні. Якщо Мені чесно, не ні, тобто кажу, о, дивіться, як гарно, там якась провія, оце там ще щось, і ти вони відвертають. Вона я, не та, ти... гарна. Та Вона... Ні". Тобто, напевно, це якийсь плівковий стандарт. Я вірю, що воно дуже схоже на ту плівку, яка була фізичною плівкою, і так далі, але художньо, воно мені не те, щоб дуже близько. Ну тобто, для мене це ті самі креативні режими, які є на багатьох камерах, які ти ніколи не будеш використовувати. Е... Ну, Бо Бо вони ще й недостатньо креативні. Ну, тобто... То... Ні, просто коли ти чуєш креативний режим, ти чекаєш, що в тебе там очі збільшаться. Там рум'янець домалюється. Я сподіваюся, це не буде в камері ніколи. Я не хочу, а у них такий цей, ну, ну, тобі, креативний викричена режим виключена яскравість на чи ця, насиченість на максимум, так. типу, чи навпаки, в, чи сепія типу зроблена. Так це в один клік робиться в монтажці. Ваня, який монтує останнім часом більшість відеосів наути 2, каже, але щось каже, не, не так з тим кольором у Фуджа, е, е, як і у Панасоніка. Каже, от вони, типу, красивими все одно не виходять. Я думаю, що це він просто сам Сонібой, але, до речі, до цього був на Панасоніку. Але е, практично твій шлях. Да, да. До речі, багато у кого чомусь такий шлях. Е, і... Е, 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 а тому що е, ну, це були логічні ці на якість, це, логичні, це були найкращі ці. Там були джаж 4, 4 5, 5 да. А, потім... а в мене на нього тоді грошей не було, так. тому G G80 і G7. Е, так. Е, і які майже не гірші, але... Ну, по картинці не гірші. Ну, та, та, ну, там така ж матриця, там просто менше карток. Ні, ліміт на G7. Ні, напевно, на обох ліміт був. На, на обох, обох. лімітах. І в G7 а, картка знизу вставлялася. Типу, там, де це батарейний батарейни, я, я, ох, я ненавидів це. Типу, де, з більшості штативів треба знімати. Або якщо в тебе маленький е, ну, штативний оце, майданчик. — Це до честі Sony, у них нормально карти виймаються, навіть на там, де ну, не дуже На Шеститисячні, так, да, теж все. Ну коротше, я якось подивився на ці фуджики. А, і там знаєш, в чому проблема була? От вони недавно випустили оці свої е, не топові, як там X. S10, XS20, зараз там, вийшло, ну, XS1020. це 30 чи вже 40. Ні, є, є XT30. Ну, а харчо, оці... XS. Там в момент, коли я приймав рішення про систему, там Фуджик без ліміта був один. Оцей XH2S, uh -huh. який дуже дорогий. І я подумав, що мені треба ну, дешевше. І тому ну, не Бачиш, пішов це реально д такі дрібниці. От, тобто, мене, наприклад, в якийсь момент е, мого блогінгу влаштовувала наявність е, ліміту, вона мене ніяк не, не парила. Потім, коли я почав записувати свій перший подкаст, е, у мене вже була 7 А7C і Panasonic G80. Вони, по-перше, дуже жахливо мечаться між собою і за кольорами, і за різкістю картинки глибиною, і так далі. Тобто, ну е, на Panasonic'у дуже різка картинка, це прикольно, але вона погано поєднується. А у нас ще був тоді подкаст, де ми одночасно на екрані обоє, просто на сплітскріні. І я дивлюся, і такий, це просто, ну на нам навіть е нам навіть не вірили, що ми, типу, це разом записуємо в одній кімнаті, бо максимально різні картинки виходили. І коли там, знаєш, я рукою залазив в, в кадр Дениса, співрозмовника свого то мені казали, ну в коментах писали, ставили таймкот, і такі: Ви що в одній кімнаті? Ми думали, типу рік дивимося, думали, що ви десь віддалено записуєте. От і да, це було дуже незручно, що на сім це. Є цей ліміт, нема ліміту, а тут є, і ми зупинялися через півгодини, ну коротше. Е, ну і насправді на довгих відосах ще оця відсутність ліміту це, окрім необхідності людини, яка це буде перемикати, це ще сильно багато, набагато більше файлів стає. Це так. важче організовувати матеріал, ти десь щось провтикуєш е, і все таке. Ти задоволений своїми камерами зараз? Е, ну так, так. Причому я задоволений як A7S АСІМЕСТРИ, як основною камерою, так і цешками, як додатковими, тому що у них є, наприклад, деякі функції, які ну, там не дублюються. Наприклад, на A7C є хороший IPSC режим. Тобто, якщо раптом мені uh -huh. в якійсь сцені хочеться дати ще більше кропу, ну не кропу, а більш близько це зняти. А мій об'єктив у мене там, напевно, 85-ка, це те, що най... найбільше фокусне. Трошки не вистачає цього, я вмикаю кроп режим, і воно нормально знімає. А в A7S3 там, там і не на... немає там нема кроп режиму, але там є замінник кроп режиму, там є такий собі цифровий е зум, який за запевненнями Sony не впливає на якість. Ну, Тобто якось впливає, але не так, що ми це помітимо. І ти можеш до 1,5 зумнути картинку, але це буде, бо вони і так считують, у них там мало мегапікселів. А Там таким це таким речашком робиться. Це на старших на FX 6 такий, да, там є прям трансфокатор, прикинь. От, цифровий а, ну, фізичний на, на корпусі, а всередині це цифровий да, виходить. От, а тут ти просто кнопкою однією можна. Воно ж там не управляє об'єктивом. Там є якісь нюанси. Якісь об'єктиви, здається, старші Вау. соньки вміють е, ними. Там, управляти. мабуть, якийсь спеціальний розйом, який можна підключити можливо, до електроматорчика, відкалібрувати, і тоді. Я не думаю. Ці кнопочки можна буде включити. Слухай, ну, насправді дивись, є ж е, ці, є е, ж е, е, у них об'єктиви з автоматичним зумом, е, які ти можеш прямо з камери, здається, теж керувати ними. Але це здається, об'єктиви взагалі на IPSC э, Соньки, але ну вони ж байонет то той самий. Тому це не, так, не ох, така велика ох, магія. Я сприй... А там отвертка вставляється, там воно. Ні, нічого, не треба... нічого нічого. Тобто, там я пам'ятаю, там є об'єктив маленький, здається, це навіть кітовий об'єктив для кропнутих соняк, і на ньому є э, такий тригер, який змінює фокусну відстань. От, і мені здається, що можна на деяких камерах Sony поставити цей тригер на якусь кастомну кнопку, і те саме буде. Ні, Ну, взагалі з точки зору технології, там, в будь-якому разі, якщо це автофокусне скло, то там є моторчик, який да, рухає лінзе. Да, да. Але воно змінює фокусну відстань. Е, тобто теоретично його можна там якимось приводом червячною передачі підключити, <світ> щоб вона міняла фокусну відстань. Так, е, от. Але це не часто зустрічається. Не часто. Я задоволений, мені все подобається в плані. Ну там нормальна батарея, мені вистачає нормальні кольори, нормальні і на 7C, цей... і на 7S3? Е, ну тобто, на 7C, через те, що це 8 біт, і. Тобто, е, Що мене не влаштовувало в 8C, що я, точніше, через свою криворукість не міг нормально зробити. Це, наприклад, там прикольний світло малюнок на обличчі, тому що в тебе градієнти е, трошки більш жорсткі, ніж я б то хотів, наприклад. Ну, це, це мої внутрішні, ти розумієш. Це да, наскільки не світлом. Це... Ці градієнти тобто, виставляєш. Ти, ти виставляєш це і світлом, але зрозуміло, що коли в тебе 10 біт, в тебе ну, 100% цей градієнт має більше е, субтонів і всякого такого, ніж наш. Я 8 -біт. тобі не прийшлю це відео на затвердження. <смеш> не, не, ти, ти це все вирішиш? <смеш> Чи ти маєш Ні, <смеш> Я це залишу, да, я <смеш> не хочу правок. <смеш> <смеш> Ні, взагалі не треба. От, і це. Тому я такий: ну, з 10 біт s log 3, ну, все якби працює як. як Годинник засім це як друга камера, тобто та їх теж трошки можна може там складно бути мечити по кольору, але нормально. От тому, хоча, до речі, слухай, це теж хотів сказати, що на Ютубі дуже неоднозначне сприйняття двокамерної зйомки Ютуб відосів. Дуже часто це через те, що ну я маю на увазі, от є блогер, який з тобою mm -hmm. говорить в камеру. а Потім ще є збоку одна камера. Е, дуже часто це просто зроблено трошки неправильно, тобто неправильно крупності підібрані і так далі. Я пам'ятаю, коли я знімав вдома ще і моїм другим об'єктивом на панасоніках був 42,5. Який відповідно на кроп 2,2 і ставав взагалі, і в мене був просто, наприклад, поясний план, навіть не поясний, а трішки більш широкий грудний план да? отакий. А збоку у мене отак, от просто обличчя ну, дуже. на весь екран, і це ну абсолютно не естетично, але мені так хотілося другу камеру поставити. І люди писали: Ой, якось дуже дивно, що ти такий крупний і не дивишся в камеру от у людей є типу на ютубі претензія, що ти типу не дивишся в камеру в ці моменти. І я такий, тобто я запарився, поставив дві-три камери, зробив е мультикамерний монтаж, і мені пишуть, що якось дивно Сухай, в моменти, мені коли здається, ти. А от я про саме не, не дивишся в камеру, ніколи не чув претензій. Може, це якась твоя аудиторія? Ooh. Вона просто так перечуваєш, чи ти їм брешеш. Я маю на увазі, що все від формату, звісно, залежить. Тобто, коли ми записуємо подкаст, то нормально, що ми дивимося одне на одного. А коли це блог, де ти говориш до аудиторії, то чомусь, ну тобто, стабільно у мене під кожним таким відео є декілька таких коментів. Типу, що наше це? Але мені здається, це нормально. А взагалі, а як ти ставишся до коментів про те, про технічну складову? У мені, от коли щось таке пише, я х -х -х сказати, а тебе питав хтось? <рес> <рес> ну тіба <рес> ні, ну давай так. Ми робимо контент в інтернет, людей. І люди Конечно. точно будуть про нього висловлюватися. Я в принципі часто мені ну дають якийсь фідбек в іноді в не дуже коректній формі, але тим не менш корисний фідбек. Наприклад, я користувався дуже довго. Ампліфаєрами саморобними для мікрофонів, типу підсилювачами. І мені написали, що типу є наводка, є шум якийсь, а я його не чув ніколи. Тобто він тихенький в навушниках його зрештою чути. А я роками, грубо кажучи, писав так і ніколи не звертав на це увагу. Так, да, це означає, що напевно і 99,9% глядачів ніколи на це не звертали увагу. Але це не те, що, і що я і хочу. і ти його, прибрали, і і я його крутити прибрав і став кровати на більше. Да, да, да. О, тобто я умовно ризикую отримати якийсь шум, ну просто тракта. а не наводку. Так, А кажуть, кажуть, що він же ж з ампліфаєром краще розкривається. Там ще є трошки, типу... але камон компресію накидуєш на постпродакшені, типу. Все вирішуєш. Але шум, ну, тобто, я, я маю на увазі, що іноді ця критика вона корисна. Але я, наприклад, ну, Я не пишу такі коментарі колегам. Наприклад, тому що ти ніколи ну, це не знаєш свого аккаунта, да, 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 да. ти ніколи не знаєш умови, в яких записує людина. Ой. Дуже легко написати, на що ти став близько біля стіни, це не дає ніякого об'єму. Відійди на три метри від стіни. Та нема там трьох метрів. У мене всього кімната три метри. Я не можу відійти. Я не можу поставити контраве світло. Я не можу, щоб у мене не лізло щось в кадр, наприклад, чи ще щось. Тобто, коли ти не знаєш умов, е, ну дуже, дуже складно. Та, мені інколи. Новини на надов... ну, через те, що вони записуються щотижня. Доводиться в екстремальних умовах записувати. і Хтось такий каже: ну, Ні, світло цього разу не дуже. Господи, да чудо, що воно взагалі є. Що <соць> що ви щось бачите? Ну це так, але ну ти ж розумієш. Люди будуть коментувати, і це ну частина абсолютно адекватна нашої роботи. Ну і ти е це е е твоє роботи. в мене хобі. Це <соць> ну да окей, окей. Ти, <соць> ти, ти <соць> маєш право е <пись> не сприймати <соць> коментарі. Е е е та і ти короче, ти задоволений системою і нікуди не збираєшся, бо власне i7-S3 е е все ще топова камера. Все ще топоті ну, 3 я але... думав про неї. І це прикольно, наприклад, для подкастової історії. Прикольно, що ти можеш прямо в цю ручку аудіоінтерфейс під'єднати два будь-яких мікрофони, XLR, е... ну, типу-які. будь ну, от, І писати прямо в камеру два хороших звуки одразу, але ну, на майбутнє. Е, до речі, оце ще плюс Blackmagic, Black Magic, мікро XLR, і я от відоси для спонсорів пишу якраз на неї, тому що я. Тикає мікрофон, він вміє фантомне живлення. Ну, він все, що треба вміє, і просто пишеш. І все. У мене душа щодо камер не заспокоїлась. Я дуже чекав, що Blackmagic щось викатить, і вони викатили нову камеру, яка все ще без 6K Pro? ти працюєш. Ні, вони k Pro давно. Вони зараз випустили Cinema, не без слова, Pocket, просто Cinema камера. І там фулфрейм матриця. Там Все новий L-байонет, ну новий для Blackmagic, бо раніше в них, в них були різні байонети. У них був і МФТ Мікро 4 третіх, і для більших був ЄФ, це старий Кененівський. Uh -huh. І ось зараз у них третій е байонет з'явився, але там немає автофокусу, і я так розумію, що це принципово вони не збираються робити. Вони автофокусом називають оцей тапто-фокус. Ta -ta. е ну, слухай, он... я, ну у них є. Плюс-мінус, тобто вони тобі кажуть, це камера не для цього. Та, вона не для, для роботи того, щоб... з оператором. Та, та. От. Але цікаво, що. Але хто ми такі, щоб вірити виробникам і їхньому позиціонуванню? Та. <рес> та, та, та. Я взагалі я кажу, якби BlackMagic зробила в своїй операційній системі можливість плагінів. О, господи, <рес> то нормальні люди Уже вже аби... б написали слух свій є, автофокус. Є ж від Епачу, їхній спідбустер і від діджея, здається. І від Діджая, no -no. напевно, який дозволяє тобі фоллофокус прикрутити ще. E, та, від тобто DJI... це і спідбустер і, спід і фоллофокус в одному пристрої. Від DJI є. Лідар? Е... E, ще ж e... є наприклад. Та, там, там якийсь лідар, який дозволяє робити типу автофокус. Він з'єднується з, з фоллофокусом. Фоллофокус, це дивіться, значить, коротше, дорослі, в мене настрій щось попояснювати. Але ми дуже, ну, ти розумієш, Не що ми дуже рандомно пояснюємо так, якісь так, окремі так. штуки, Я а інші думаю, просто нас... вкидають. Я вки... думаю, в цьому нас слухає людей 10. Будь ласка, напишіть коментарі. Всі Так, так. Та. Ми, ми перелічимо. Якщо ви доведемо, але до слухай. Ну ти ж іноді теж я думаю, як і всі, ми слухаємо контент, де люди щось говорять, але ми ну прям не дуже сильно розуміємо. Про ш... ну тобто всі деталі. <сум> я так слухаю, наприклад, Олдбоя, якісь випуски ага. про там ігри або індустрію взагалі. Уявлення не розумі не маю хто ці люди, що це за ну тобто він говорить якесь слово, типу, і я такий, я навіть не знаю, це це руші, чи це бренд е, якоїсь е, виробників ігор, чи це видавець, чи це хто? І я просто такий ну нормально затирає. Насправді, я колись е, я з дитинства слухав один подкаст технічний, ну де говорили про програмування, все таки, і через багато років е, познайомився з одним з його творців, і кажу йому Уявляєш? А я коли вас слухав. Я відсотків 80, починав слухати. Я відсотків 80 не розумів про що ви говорите. А він каже: Слухай, а ти не повіриш? А, Але я... майже всі слухачі, яких я зустрічаю, так само та, та, та. типу і в процесі зрозуміло. Тому може хтось це і слухає? Я скромні да, focus. Я скажи. просто намагаюсь скромнішить. Я намагаюсь провокувати, щоб вони такі. Да ні, у нас тут 20. Розумієш? Ну да, да. 20 Це от коротше в серйозному кіно. Взагалі камерою керує дві людини, і третє за ними дивиться. Значить, той, хто дивиться, це оператор-постановник. Той, хто камеру тримає і вибирає, що знімати, це власне оператор. А є ще фокус-пулер, це той, який фокусує. І зазвичай там вдягаються такі комплекти, коли камеру рухає оператор, от який вибирає, що в кадрі, а фокус пулер у нього е, причеплений Фізично до така крутилка. З моторчиком. Спеціальним обладнанням йому на екран там передається зображення, і в нього така інша крутілка, і він крутить тут, і воно крутиться там. І він такий хоп-хоп. Ну і в общем, Ну, про кращу, це автофокус. для того, щоб оператор дбав тільки про композицію от, і не дбав про і, фокус і взагалі не думав. Да. І відповідно для таких камер не треба ніякий автофокус, так. тому що ну на в кіновиробництві це не Цим треба. Це і Blackmagic — Це приблизно про отакий спосіб застосування, так. і там до них купа є всіх цих аксесуарів, все це є до речі, я сказав і про експозицію. Але взагалі в класичній такій команді угу. є ще технік та типа, які вміє це все налаштовувати, типу режимчики включити і все таке е, ужас. Е, і ну це якесь позаминуле Але століття. Але це, це хороше питання. Наскільки сильно ми в свою ютуб діяльність можемо пере, е, переймати якісь професійні рішення, тому що дуже часто це ж взагалі ну не людські гроші по, по якимось дрібницям. Ну, типу, коли ти купуєш якийсь Blackmagic і тобі там треба якийсь перехідник чи ще щось, і воно все, типу, дуже заточено на Ну, от 4К скільки коштує типу, там, 1200 угу. доларів. Це недорого Сама камера, да. І на її характеристики, це взагалі Вообще, е, е, копійки. Е, далі хороший спідбустер 800 доларів. Uh -huh. е, е, нормальний спідбустер 400 доларів. 300. Uh -huh. ну, е, може подешевше. Uh -huh. Значить, клітка 150. Е, SSD, окей, це дешевше, ніж Seafast картки, 140. але е, ручка, е, значить, кріплення, е, штатив. А і цей сетап він ще й виходить доволі великий. Так. Тобто тобі там штатив, треба якийсь потужніший. І, і я, до речі, зарікся собі. Е, я щось пішов рахувати, скільки коштує цей весь обвес. і я подумав, що у мене буде, я ж не маю сприймати автоматичні ага, рішення. Ага. І я вирішив, що я не буду обвіси для камер купувати. Е, Взагалі, є. от, типу, хочеш краще, цей, продай цю камеру, купи камеру з кращим екраном. Mm. Ну ти ти так не можеш, тому що ти сам себе знімаєш, прям так. прям геть сам. Так. От, тобто, ну мені я ж кажу, що мені, наприклад, там ергономіка камер взагалі не важлива, да, меню ну, звичайно, Що ж і... людина Sony може сказати, Да, да. ну а блін, але я купив камеру Sony через це, що мені це не важливо. От, і власне я купую ну якісь ну, елементи обвісів, ну виключно з функціональною метою. Тобто, я такий окей, я хочу камера легенька, пластикова там і так далі. Я хочу її закрити в клітку, якусь щоб вона впала, не розбилася на, на всі частини взагалі. Клітка не захищає від uh, розбиття. а воно тепер буде в мішочок складено, да? воно буде розбите, але і, не по студії. І, цим, а в цим, і тоді ще плівкою замотаю, тоді Т, ще ти, харчовою. Ти, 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 ще скажи, що мені не вистачає її ваги. Ні, ні, От, дивлюсь ні, на неї на штативі. Та, ж, не ні, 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 ні. ні. О, такого немає. Слухай, ну інколи ж хочете купити щось, просто щоб купити. Ну, диви, яка класна камера. У куплю мене є такі припадки, ручку. коли я заходжу в якийсь інтернет-магаз і такий, просто куплю декілька дрібниць, які мені там якийсь Magic Arm невеличкий, якесь кріплення, якийсь болхет, типу, щось таке. І я, типу, сижу, додаю, додаю це, типу, в корзину, додаю, додаю, і потім там виходить щось, типу: 8 тисяч гривень. І я такий, так, а я ж нічого не купив. Ну, типу, просто три болта, якихось щось цей. Я такий, ні. Я прибираю да, це все не на часі. <реш> це залізної волі, ти людина. Стараюсь. З Кененом ще яка проблема з приводу того, щоб я сказав, що це моя на все життя система. Рф Бенет, він, судячи з усього, не буде супер круто розвиватись, тому що вони його не відкривають. Угу. Е, окей, там дуже багато е, доступно є об'єктивів, які чудові і ні, все ні, таки. Давайте забудемо просто. Е, давайте вже, ну. Переходити так, да, на, так, на так. щось сучасніше. Ні, ну, навіть якщо не забути, ну, там не працює стабілізація через перехідник. Там ну, для студійної зйомки окей, але хочеться щось сучасніше. І вони не відкривають Беннет. Ніби були новини, що вони сігмі дозволять зробити угу. якісь 18 е, 1850 ну, от Щось таке. в uh -huh. такому діапазоні, ну, типу, кропнутий об'єктив, який має стати аналогом 24, 24 uh -huh. е, і, і щось він все не з'являється. І не те, щоб дешева оптика рідна, вона, в вона хороша, і я зараз не про Ельки говорю, я навіть про такі. І мені в цьому плані, якраз я таки дивлюсь на l систему і я такий, а вона брикольна. Ну, тобто, це система, тобто, це відкритий байнет, як МФТ був свого часу. Лейка, ну це звучить як мінімум солідно. Е, туди приєднався Black Magic. Е, uh -huh. Пацани, у них третій байонет. Вони байонети виз... вибирають на віка. Uh -huh. От. І що ще? Е, А, І. Для них рідні об'єктиви. Що таке рідний об'єктив для l системи Ну, це, мабуть, лейка uh -huh. і це Сігма. А Сігма, вони прекрасні. А я як у мене Сігма? От. У мене, Sigma. У мене теж Сігма. Сігми класні, а це байонет рідний для Сігми, по суті. І в цей же момент виходить що? Виходить Panasonic s 5 2X. Це я вже не стежив, щоб ти розумів. За, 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 за а я розумів. тобі розкажу: а це ж ідеальна камера. Вона на L-байонеті. Ну, це ясно, продати всі об'єктиви купити да, нові. Ну, але але, це будуть рідні, сіми. Ти що думаєш? Вони робляться для твоїй Sony, вони робляться для l Байонета, а потім портируються просто під, під твій Sony, який там є, чи який у вас там. Е, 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 далі. Там, на секундочку, фазовий автофокус. У 2023 році, Припустимо. на Панасоніку. Кажуть, непогано працює. Ну для наших складов кажуть, що нормально. просто обличчя в кадрі піймає. Далі. Чому S2X? Тому що там з'являється запис на SSD зовнішній. Окей. І це Panasonic з його легендарною надійністю, з тривалою роботою від акумулятора і так далі, і нарешті нормальним автофокусом. І виглядає, що це як ніби ідеальна камера. Але ну прикинь, як зараз, умовно, тобі зайти сюди або мені зайти. Це мені треба продати всі камери, всі об'єктиви. Е тобто сігми. Уявляєш, продавати сигми, щоб, щоб купити сігми, <продовжен> <Sigma. продовжен> причому такі самі сігми, але з іншим байонетом. Ну, я дивись, я морально до цього готовий. Це там 2500 коштує чи 2300 ця камера. І Я розумію, що я ж не зможу це миттю зробити. Угу. Хіба що якщо хтось купить мій Який В ідеальному стані, між іншим. Посилання на Олекс в описі. Та. Якщо ви хочете знімати справжнє кіно. <ріст> от. Е, і... Ну, Тобто я не зможу це одномоментно зробити. І в принципі, 2,300, а за 2500 можна взяти R62, де теж full frame, де теж є лог, де ніби все те саме, але, але в мене вже є якби до нього купа об'єктивів. І я, коротше, не знаю. А ще Ваня, який це монтує, каже, що Panasonic-а колір все ж не такий. Але дивись, тут ще знаєш про що ми зовсім не поговорили? Погодься, Це звучить майже звучить ідеальна камера. Звучить прикольно. У мені ще знаєш, що наприклад важливий аргумент на там на користь Sony для мене це все таки певне там ком'юніті і кількість контенту в тому ж Ютубі. Про різноманітні аспекти цих камер. Тому що я пам'ятаю момент, коли по суті там Fujifilm тільки почали робити хороші камери для відео, і ну було скільки? Два-три відеографи в Ютубі, які розказували про це там за занурено в це. Не просто якийсь там огляд повихневий. І більша частина з тих двох фріки, якісь по Sony. По будь-яким комбінаціям огляди всіх можливих об'єктивів, які є на байонети, всіх можливих комбінацій з якимись рекордерами і ще але з чи потрібно це... це? Ну, знаєш, ну ти, ти розумієш, камера, яка просто працює, вона не потребує великої кількості контенту. А це ти знаєш? У мене як це працює? У мене воно працює, все окей, але в якийсь момент я такий блін, щось я давно. Не там, не експериментував щось, не, ну, не намагався пограти. А і на соні це далі. завжди ти знайдеш відос, да. як за допомогою шланга від полісоса і старих бабусиних окулярів зробити творчу не зйомку. Цього, не без цього. Так це ж класно. що підтримкою автофокуса. Да, але ну. Ти розумієш, я людина, яка знімала на Panasonic, на який я через просто механічний перехідник, таке дуже дивне кільце, прикручувала китайський об'єктив з камер відеоспостереження. Чому ти не купив собі Nikon? <серків> я що, <збочинеця> якийсь? <гіль> — Ну, Мені здається, Соня ну, — надто банальний вибір для тих, хто в пошуках пригод. Хоча не, я не а в пошуках може пригод. Я, я в пошуках хорошого рішення, яке буде мене в 99% випадків просто здовільняти, як є, але іноді просто погратися в міського божевільного, який щось там намагається. Хоча зараз я це ну, фактично не роблю. Тобто, з панасоніками я грався, у мене були якісь мануальні об'єктиви там, Seven Artisans, Make ще якісь. У мене був оцей реально. ну, типу, Він отакого розміру, щоб ти розумів. Це реально, не знаю, 3 сантиметри об'єктив отакий. Е Тут вам не видно, але я показую. Тут висить камера, оце ж об'єктив. Да, але він іще й отакий вузенький, типу, півтора сантиметра в діаметрі. А який, який був цей? Це 25 міліметрів, що перетворювалося в 50 плюс міліметрів на кропфакторі. Які веселі портретні, і од... да, і 1,4, щось здається, типу було написано. О. Тобто він світлосильний. У нього дуже дивна картинка. Вона. Тобто боке дуже нерівномірно розподілено по кадру. По краям Короче, він все розмите, все розмите, в центрі, все різке. Що за тобо, що обличчя, що три метри за тобою, все в фокусі. Я не знаю, як вони це робили. Такий тунельний якийсь ефект, але в мене є на каналі декілька відосів, зняті на нього, і я обираючи між кітовим панасоніковським об'єктивом і цим, веселіше, Тому що 3,5 ну хто буде на діафрагму 3,5 знімати, свідомо. Ну, але ти більше пригод не хочеш. Ну, по... ну, дивись, якщо чесно, зараз звісно, у мене ще постійно. Ну тобто, я намагаюся зараз не надто витрачати гроші на техніку. А я по суті, якщо в мене щось ламається, я це там закриваю. Або якщо мені вдалося щось спихнути, тобто я не продаю техніку, так як ти на Оликс залити. Ну майже там за, за неякими винятками. Але якщо в мене, наприклад, друзі якісь викупили якусь частину моєї техніки, я тоді можу щось замість неї теж собі цей Бо якось... Ну не знаю. Типу, не контюмеризм. Ну, не не да, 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 да. ну бач, мені якось простіше, бо я в принципі її купував вже під ну, час повномасштабного вторгнення. І е, ну, я, якщо чесно, е, я думаю, що це моя криза середнього віку. Ну, кожен по-своєму переживається. Ну, а але я от серйозно подумаю, що Кен якось радувати перестає потихеньку. E, і я думаю, що або дивитись бік панасоніка, якщо але я думаю, що якщо робити це холодним розумом, треба дочекатись якогось наступного покоління, чи коли вони розширять лінійку, що з'явиться ще щось на фазовому автофокусі, щоб побачити, що вони тримаються в це, uh -huh. або на фудж дивитися, бо вони маленькі, компактні, і оце все. Або я думав, психовати і збирати гроші, ну в сенсі, починати відкладати два роки, збирати на якийсь c 70 Слухай, я колись дожд дуже, дуже сильно. Я, я тоді пам'ятаю, актуальними були кенени там, типу, якісь сі двісті, вже 100. там там потім сі 300 з'явилися. І я дивився на якісь великі ютуб-канали, зокрема там іноземні, які типу це знімали на ну такі вже професійні камери і. А потім я зрозумів, що ну я напевно не отримаю від у цього професійного просто переходу від кастомерських камер на е професійні. Я не отримаю якогось бусту, там зображення і так далі, тому що вони більше не про це, а про якусь там гнучкість у використанні, в обвесах і так ну, далі. Там, там знаєш, там, там гнучкість е ну от в обвесах тобі не треба, не до них треба. клітку нічого. Ні. Е і це ж теж про ультимативне рішення. Типу, ти один раз вибрав і п'ять років взагалі не заглядаєш. Можливо, туди. ну типу. Е але мені мені подобається. В принципі, те, що зараз робить Sony з різними різними камерами, тобто умовно, вони там оновлюють їх. Може, це не такі там мажорні прям оновлення, вони щось типу докручують і так далі. Але в принципі тобі в будь-який момент є куди трішки вирости, або багато вирости. Тобто, да, ну, да, навіть за 7S 3 можна перейти на FX3, або FX3, на FX6. fx да, фікс є. ну але ти знаєш, наприклад, що я просто був як це глибоко здивований, коли дізнався що е, в FX6 там же електронний НДшник. Угу. Боже, ми пояснювали, що таке... Фі... Електронний чи фізичний? Електронний. Там якийсь електронний НДШ. Ну, припустимо. І він не дружить з Поляриком. Чи фізичний, які не дружить? Мені фізично з здається. Типу, Та, да, щось є таке. Ну слухай, ну це це як я колись. <рес> я я знаєш, що думаю? Я думаю, що ми на початку пояснювали, що таке фокус на відси, ага. а, а тепер зараз кажемо НДшники електронні. чи фізичні. Нам треба було одразу погодитись, що ми на, на, говоримо на тому рівні складності, на якому нам комфортно. А всі інші. <рес> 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 Давай в, ць, в цьому моменті треба порадити український контент. Канал Onset називається. О, oh, я не знаю. Вони роблять прикольні огляди, і причому там багато прикольних оглядів на світло, наприклад, на різні моделі там Амаранов і, і, і так далі. Є шикарних 2 40 хвилинних відосах, е, відосів огляди фотостудій Києва, наприклад, ну mm. і локацій для зйомок. І видно, що людина на більшій частині з них познімала, бо ну там. Коментує прям, uh -huh. а тут вредні адміністратори, а тут дивний власник там, <хи> е, і, і найголовніше прикольно зняти. Бо інколи це якісь прокляття нашого Ютубу. що інколи люди, які розказують про те, як знімати, вони дуже технічно орієнтовані, вони дуже тобі розкажуть про там якісь як ці хроматичні аберації там та, і та, все та, таке, але при цьому будуть сидіти в абсолютно жахливій локації з поганим світлом, звуком і все таке. Да, є така штука, та, і взагалі вони ментально русня це. Навіть важливіше е, в плані критики, так. І знаєш, що прикольне, що я знаю точно двох людей, які підпадають під цей опис. Два, 100%. два різних канали. Та. Е, але канал Onset я прям рекомендую, і вони прям дуже маленькі. Е, і, ну, Тобто там сотні переглядів, але вони фігачі. Блін, да, треба прокольку. НД, електронні чи фізичні НД да, Ну, Дивись, це знаєш, у мене був де такий прикол, який я взагалі не очікував від техніки цього класу, я колись. Е, теж... Спробувати кінокамеру і все таке, я вирішив купити собі Blackmagic. Це в мене ще були Panasonic, здається, і ага. я такий, окей. І чогось я не знаю. Тобто я такий Pocket, отой старий Pocket, вже ні, ну вже він дуже не актуальний. Тільки Full HD, ні. Куплю урсу. Потім я дивився на Cinema 2,5. k Пам'ятаєш, такий кирпіч. Щось дивився. Дивився. Типу... Та, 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 mm -hmm. та. дивився, дивився, ну теж щось на цей... Якось хочеться щось іще цікавіше, розумієш? І я купую такий самий кірпіч, теж сріблястий, але це синема... Ні, але це Blackmagic Production, камера 4К. Це дуже вузька лінійка... 4К з МФТ. З Canon EF байонетом Це дуже-дуже незрозуміле. І дуже короткоживуча е, камера, взагалі проєкт Blackmagic, який, я не знаю, їх багато зробили чи ні. Ні, ні вони, вони зараз є, просто там те покоління було да. дивне. Да. Типу, Там є покет камери і там у кожної покет камери їх там типу, три: це 4К, 6К і 6К Pro. Да. І от зараз ще з'явилася оця сінема камера, вона коштує так само, як 6 k Pro. І у них є, у 4 k і у 6 k є продакшн-версія. Це коли камера без батареї, але з більшим екраном. А тут насправді вона ідентична до 2,5 k Але без батареї. З батареєю? З батареєю, так. Да. Uh, і, ну, тобто, Вона прям ідентичний а корпус, але в 4К, і вона позиціонувалась ну, просто як невелике, типу покращення. Ну коротше, чомусь я її викупу, причому вона коштувала на OLX 12 тисяч гривень взагалі. При тому, що вона нова. Зараз в деяких магазах є така нова, вона коштує 98 тисяч. Тоді її просто якийсь чувак віддавав. мені поганяти. відбувається. Я, да, да. Я, я на неї щось навіть там трошки знімав собі. А матриця там цей. яка там МФТ? Ну, типу там мікро 4 Ні, треті, супер IPC. 35, IPSC. Тобто, вообще не зрозуміла е, історія. Тобто, от, от, така от камера. Я шукав. Я просто я собі, коли брав покет, я такий мені ж знімати в студії. Я зараз зайду на Оликсі, знайду оцю продак. Так слухай, у тебе походу вона останнього покоління. Якщо вона 4К і там Ні-ні, це, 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 це стара, да, да. просто чомусь. 4K. А вона вміє да. там якісь прорізи знімати, чи да. вона ще в цій секвенції, де кожен ні Це є і в проріз, і в секвенції. Е, і у мене був план такий: я зараз зайду на OLX і куплю подійшовки ага, у дивних ну, людей, так. які купили собі продакшн камеру. Да. Навіщо? Але дивні люди, які купили собі продакшн камеру, вони не користуються Оликсом. І правда. тому їх і, і, короче, і я такий, ну цікаво, цікаво. Я щось почав Неї знімати, і ну, я розумію, якась дивна штука. незрозуміла вообще взагалі картинка, і якісь артефакти, і що це взагалі таке. Я починаю гухлить і такі. Ну так, це притаманно цій камері. Я такий, що притаманно, і я тупо десь тиждень вбив на, на пошук. Що це взагалі таке, і там виявилася така штука, як фіксований шум матриці, чи щось таке. А відкалібрувати тобто, треба? Ні, вони там, там не було рішення, на як мінімум, на той момент. Тобто, це певний візерунок, який прям проявляється в певних моментах зйомки. Коли в тебе, наприклад, е ну, висвітлений персонаж, а далі там щось темне, і в тебе можуть прямо бути видно якісь типу, такі лесінки на цьому всьому, е і це ні нічого не зробиш. Тобто, ну як нічого не зробиш, там люди пропонували ПНГ-шну картинку, яка тіба, дублюється, да, і ти її накладаєш якимось там режимом накладання, і, і ти такий: ой, що відбувається все. Тобто, уяви, ти купуєш. Black Magic, я я а можу е цей. Мені це знаєш, що нагадало? Е, у мене перший комп'ютер був з монітором Sony, Sony Trinitron. Це було по-багатому. <fans> Всі навколо мали якісь самтрони, була якась Господа. така штука. А тут був плаский екран, ну це ще L цей. І тут я в якийсь момент. а на 768, а не 800 на 600. І тут я в якийсь момент, розумієш, що там щось якийсь один рядок випалений. Е, і він такий трохи нижче екрану, ну явно ж брак. Треба вести здавати. Збираємо, збирається експедиція, їдемо в Одесу, в магазин, де це купували, е, там нам дістають е, інструкцію. Е, в якій прям схема, де ця штука називає: зверніть увагу. Е, значить, до конструктива монітора належить е, діємфільна нить. Отак це було написано. Wow. І там прямо намальовано, якщо у вас 15-дюймовий, то воно трошки нижче половини, якщо 17 дюймовий це як, більше тисяч. Як то їх дві, зонавоці, то типу. вона дві, то їх дві. Це там якась технічна штука, яка потрібна для того, щоб от воно було. Ну так, да, в BlackMagic це теж конструкторська якась штука, тому що там перед матрицею є якийсь фільтр, Захисний. якийсь, типу. Він от, захищає. Так, та, та, мене І від якісної картини. Трохи від від, відклеюється. Е, він просто не вміє ним користуватися. Я впевнений, що чудово доповнить. Е, мою студію. Та я принесу, тобі якось, пограєш. Да, даш, да понесить. Е, коротше, З камерами все складно. І на, Давай, о, давай, щоб були хоча б висновки. От висновки вам будуть корисні. О, Не існує ідеальної системи. Так. На відміну від телефонів. Телефон все зрозуміло, iPhone і та все. Я е, купа недоліків. Тільки в останні роки почали з'являтися от apc рішень, ну тобто неповнокадрових, без лімітів записів від виробника. Не було ще півтора роки тому. От перші почали з'являтися, ну, да можливо. Окей, можливо, два Я роки дізь, тому на да, да. почали з'являтися, але геть недавно. Значить, що ще Ідеальної камери не, не буває. Автофокусу всі глючать, Ні. крім крім Соні, крім... в Sony все гарно з автофокусом. І майже всі камери втикують інколи матеріал. Так, і питання вибору камери, це питання вашої конкретної обстановки, що ви знімаєте? Тобто точно немає універсальної камери. Є камери, які краще або гірше підходять під специфічні ваші умови. А які, умов. от Для яких умов специфічно краще підходить Соня? Ну, дивись, для моїх, тобто, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі відсутність ліміту, відсутність перегріву, хороший автофокус. Uh -huh. Тобто, якщо ти сам себе знімаєш. То тобі треба щось то, таке. Стоп, яка камера, не має перегріву? Пана виходить тільки. Е, ну дивись, Sony теоретично має перегрів, але я жодного разу з ним не зустрічався. Я але по... ж ти знаєш людей, які зустрічались особисто ні. Ну, тобто, Ні, я знаю, по 2-3 години в умовах студії да. немає проблем. Не перегріває. Ну але, але ну да, напевно, її можна перегріти там, коли дуже жарко, коли там ти пишеш, максимальний цей. А я хотів якраз знаєш що сказати, що вибір камери це ваше емоційне, естетичний в тому числі. Це один із важливих важливих параметрів. да, Тобто хтось любить крутилки фізичні, що ти все можеш е... забрали. У цьому... фуджа тепер немає цих це. Я знаю, да, що вони перейшли. Ну, але старий фудж. Доволі актуальний, тобто, от зараз купити XT3 е, на момент там входу, наприклад, в блогінг, прикольна опція, Та, але там все одно буде ліміт. Тому нам з тобою не підходить. М -м -м, хіба в XT3 теж і в XT4 навіть ще є. Це жах. Я більше скажу здається, в XT5 є немає. Вік ну, стати і от давай, в так. нових цих. Ми маємо XS. сказати, що дуже довго цей ліміт був е, навіть не технічним, а юридичним. Це ж історія про те, що фотоапарат для того, щоб було було таке. А ти бачив десь знаходив в цьому підтвердження? Тобто, всі розказують всі так говорили, і блогери тих От вони і все всі таке. говорили. Я згоден, що я міг би перевірити це детальніше. Е, ну але звучить доволі правдоподібно. Е, ти знаєш? Ні, знаєш чому? Чому? тому що потім вони я в, якісь... в питання в... вони в... в якийсь момент, коли почали з'являтись камери без лімітів, всі такі, та пофіг вони не стали коштувати дорожче, вони Можливо... не стали важливим. А в... може змінили ваші... цю цей пункт? Хто змінив? Євросоюз. Ти чув про це новини? Короче, ні, але це спра... це реально. Це всі блогери, всі оглядачі. Так, да, казали, говорили... що півгодини це для того, щоб фотоапарат вважався фотоапаратом, а не відеокамерою, тому що його інакше там розмитнювати чи типу інакше... типу дорожче да, розмитнювати. Да. Але знов таки, от, ти уявляєш цю логіку законотворця, що тому питання до українських техноблогерів, хто це говорив? Да. Покажіть пруфи або вибачайтесь так. Ми кинули вам виклик. Так у вас 24 дні. Ми несподівані в плані дедлайні. Місяць місяць. Добре, ми, ми не спішимо. Я до речі, це це стосується по суті. Ну, ми говоримо про камери, але це стосується в принципі відео складової. Правильно, то в мене тут з'явилася ще одна приблуда, абсолютно не обов'язкова, і все таке, але про яку я давно мріяв. У мене з'явився рекордер Atomos Ніндзя 5». Я його wow. не купував за свої гроші, wow. але він у мене з'явився. Подарили гарантова невелика підтримка від Львів медіафоруму, і я там отримав трошки техніки від іноземних партнерів. І тепер партнерів. ти пишеш в 12 біт відео. Не пишу. Ну, тобто, я погрався. типу, уяви собі, я можу записувати ProRes RAW РО відео з бітрейтом більше, ніж типу. Ну, щось там гігабіт в секунду виходить. Коротше, ага. тобто я зазвичай пишу зараз 140, мегабіт, 140 мегабіт в секунду. А тут я можу писати там тисячу з чимось мегабіт в секунду. Ну ти що чимось мегабіт. Це значить одна секунда матеріалу займає десь 250-300 мегабайт. Да, щось таке, щось таке. Тобто я на двох терабайтний ssd диск можу записати щось, типу там 6 секунд. Ні, ні. Ну, типу, а Терабайтний. терабайтний да. типу 20-30 хвилин, щось таке. Але штука прикольна, якраз з точки зору того, що ти будь-яку камеру, яка має HDMI вихід, ти можеш записувати одразу на ssd диск який напряму підключати до, до компа і монтувати з цього ssd диска Бо в мене в моєму воркфлоу якийсь час на копіювання банальних файлів там з флешки Ого. на комп'ютер, воно займало. Про це я знаю. Ти хочеш окремо про це говорити, але конкретно цю штуку Atomos вирішує, а умовно. Отримати можливість записувати прорез. Ро ну типу я не вважаю, що це правильне рішення для ютубу. А в тебе немає в, в тебе вішліста? Немає на баймі кофі? А, ні, ні, а треба зробити. Я, я, я собі я собі завів, і я туди вписую <рив> <рив> техніку, яку хочу. І в мене там здається. Мене там лежить декілька лексарівських карточок. Про які ага. і написано, це дозволить економити Час. 15, більше 15 хвилин на на кожній скидці матеріалу. Це прям. Ну, здавалося б, але. Це просто UHS-2, коли... зрозумієш? Да, але, але коли в тебе три, наприклад, таких флешки, і треба їх почергово скинути, то це нормальний, особливо, якщо якийсь актуальний контент, чи щось чого в мене, слава Богу, немає. Ну, коли ти спішиш О, зробити... Да, але вогляду. типу, це прикольно. Тобто, Atomos дуже класна штука. По-перше, це дуже якісний накамерний монітор просто, тому що в мене до цього був ліліпут... Ти прям задоволений? Я прям так. Да. Ну, тобто, може я ще не так довго ним користуюся, поки ним, знаєш, ті в такому напівтестовому режимі граюся. Я просто думав про рекордери, і мені здалося скільки він коштує, якщо 21 купити? 21 тисячу, здається гривень. Да. А, ну так це недорого. Це недорого для ну для такого. Ну, враховуючи, кришої. що на Sony все одно треба купувати зовнішній монітор, ти від цього нікуди не дінешся. Ну, дивись, насправді, я знаєш, як загалом, тобто я підключав зовнішній монітор, на якому я умовно там композицію виставляв, да, просто щоб зручніше було. Щоб щось не було. Але моніторинг я, типу, роблю з телефону. Я купив правда собі не рідну апку, бо це їхній Image App, Ну, типу, яким він якийсь глючний і галімий. А є. Здається, монітор плюс вона називається mm -hmm. чи щось таке, колись давно-давно я купив за 20 чи 26 доларів. Вона коштувала, але це прям е, ультимативна апка для моніторингу. Тобто, там включно з лутами. Тобто, ти можеш виводити S-Log3 і ввімкнути лут поверх, е, всі оці гістаграми, векроскопи, все, що тобі треба. Це а як є... вона підключається по Wi-Fi чи по блютузі? Є і Bluetooth, здається, і Wi-Fi, тобто все залежить від камери. Мене є. дуже бісять апки, які підключаються по Wi-Fi. Я згоден з тобою. Тому що АСІМЗ ну, жахливо. жахливо працює. Там, походу, якісь ну, більш ранні версії Wi-Fi і всього такого. Жахливо неможливо моніторити. Тобто, все що ти можеш зробити, це її на початку відео підімкнути, стати в кадр і ввімкнути. Далі воно висне через якийсь час. A7S3 походу, модуль кращий, все працює класно. Це, до речі, з різниці, яку я от зараз згадав. От. І ця апка дуже класно для моніторингу, для старту, запису, там, пофоткать сам себе Sony працює? Слухай, мені здається, там є якийсь перелік, мені здається, заточена, можливо, вона і під Sony, але я не впевнений. Можливо, там і інші. Монітор плюс називається, здається. Е, клас, е, що ще нам по відео треба додати. Слухай, а може, може, ми вже цю ці, ці дві години доб'ємо виключно по відео. Як тобі така? Та мені здається, треба про звук трошки. А хочеш? що, а що ти хотів ще по, по відео? Ти Це можна продовжити. Е, Ні, хочеш про звук, переходимо до по звуку. Е, ну, флешки. Коротше, та камеру ми вам радити не будемо. Вибирайте по душі. Це, це взагалі дуже некорисний контент оцей, який ви зараз дивитеся. Це просто щоб вам було не скучно. Та, на жаль. Е, і е, давай приходити до звуку. Добре, добре, давай. Мене, я сьогодні е, взяв е, один, е, один єдиний пристрій. Ага. О, да. Я його покажу сюди в камеру. Не знаю, на нього світло вистачить. Це Zoom P4. І е, я вважаю, це взагалі для початківців. Ідеальний девайс для звуку, бо звук взагалі... залежить від формату, але від формату звуку ну, для подкастерів. Для подкастерів супер просто. Е, бо звук взагалі. Хоча ми почали говорити з відео, але звук це найважливіше. Я дуже люблю, як різні теж техноблогери говорять говорять у відсотках. Вони кажуть. Успішність відео Надивим. на 87%. Відсотків. Хтось каже, на 75%. Я такий, Як ви бляка вираховуєте ці відсотки? Е але так, да, е хороша картинка, поганий звук це гірший варіант, ніж посередня картинка і хороший звук. Так, але от до речі, про картинку, що я ще хотів сказати, часто її ну, знецінюють, типу, та головне, картинка, по моїм теж спостереження, вона прям впливає. Вона впливає на якесь е, сприйняття каналу. Ну, тобто, ти не будеш сприйматися як суперпрофесійний е, там, ютубер, якщо в тебе там хромає картинка, навіть з хорошим звуком. Ну і воно якось додає. От я в я в останньому ж... відео, в одному із останніх, всрав звук. Ага. Але картинка була найкраща із всього, що я знімав, і мені так боляче від цього було ну ти не викладеш чи виклавні. Ні, я виклав його вже. А що в ну, тебе було трошки... з у мене зламалася. Я ж пишу на мікрофон пушку. Ага. У мене зламався цей мікрофон. Пушка, я записав на е, радіосистему, але якось її так дивно повішав. Мені здавалось все ок, але вона дивно записала звук. Я її наскільки міг спочатку сам ручками тягнув, тянув, стало тільки гірше. Я її прогнав через штучний інтелект від Адоба. Вона стала дивна, місцями якась дуже дивна, але ну, все чути нормально і там не так, якихось поміхи і все таке. Uh, і мені якийсь звукорежисер написав: І тут цей Adobe Enhancer, типа я чую його, це жахливо. Я такий, да, да я знаю, я сам чую uh, uh, одноразова uh, акція. Uh, забанити. N -n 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 -n. <laughs> Ot, і мені було забавно, що людина почула, що це саме ця аїшка. Uh, але картинка, я ж кажу, з цього, що я за останній час знімав, мені найбільше подобається. І я такий... Це який відос? Це, відоси, це відос про це... п'ятницю-13. Підіть на. Я слухав цей відос. Нормальний там звук. Ні, він нормальний, але він дивний. Підіть, напишіть Артему, в коментарях, що нормальний звук. Я так. просто не втомлюся всім розповідати, що ну, до подкаст дуже сильно прибавив, коли ми почали на Ютуб викладати ролики з відео. 100%. 100%. 100%. І для людей це важливо, окей, вони, можливо, все не дивляться, але їм важливо побачити інших людей і все. зафіксувати. Типу, от, якби, в принципі, я не думаю, що зараз люди, які досі нас слухають, що вони. Прям сидять перед монітором і дивляться на нас, але вони подивилися на початку, зрозуміли, як ми виглядаємо в цю секунду, яка у нас обстановка і так далі. І у них в голові зараз є і картинка, і звук, який ми їм типу даємо, і це більш комплексне сприйняття, і воно краще отримує увагу, ніж якщо е, просто це був би аудіопродукт. І дивіться, я вже бачу цих людей е, крізь час і простір е, е, фанатів я подкасту. Подкасту Броманс, е, які пишуть. От ще є офігенна е, анімація. Я впевнений. Це моя суб'єктивна думка, що подкаст Броманс е, мав би більше переглядів і більше е, аудиторій, якби вони знімали нормальне відео. А ще в мене є конспірологічна теорія, що е, вони не роблять відео. Через Нарімана я не знайомий не з Максимом Щербини, не з Наріманом Алієвим. Але мені здається, що його режисерське его не дає їм записати відоси. Тому вони їх роблять або геть в сраті, або взагалі не роблять. Тому що, ем, от, е, тому що я, в мене така теорія, що Наріман такий сидить і думає: о, від мене ще як режисера на Ютубі будуть очікувати несподіваної картинки. Ну ні, типу, у них ця фішка з анімацією прикольна. Як, окрема, Вона як фішка. Вона... Я дуже люблю знаходити і дивитись. Да, — Так, там є типу, ці відсилки, це дуже прикольна концепція. Але да, це на нарімана... свої якісь типу таргани, які не дають йому записувати. А Але це... я не думаю, що а, це ж. Ти ти це, це реально. Ні, наріман я знаю, що, наріман проти, що це його така ну, частково. Не частково іронічна, частково як ми бачимо, не іронічна історія, що я не буду знімати ці ваші відоси. Я виграю цей Ютуб без відео. Без відео. Да, ну да, а да. і що він ж так само мінкуль -привіт мінкульт -привіт робить. привіт? Так само, mm -hmm. да. От притом, ну якби от поки так. Ні, у них ще є одне чи два відео на Ютубі з, з ними. Ні, ні. Є вони ж там вони там навіть щось збирали на камеру, да, але да. вона завжди так стоїть. Тіпа, типа, нам пофіг на те, як mm. це, ні, як... один прикольно. Там вони на промприладі здається, знімали. Там така навіть доволі цікава. Картинка, ну вони такі маленькі, там е і щось відбувається в кадрі. Ну, ну та, цікава, та цікава, цікава. Ну, вони Творчо підійшли. <гум> творчо, творчо підійшли. Е до речі, Наріман, е В якому це було інтерв'ю? Він розповідав, е а може, це в якомусь броманців. Е він е найбільше сам ручками знімав якраз на Canon. Ну от. Ну, він, наскільки я пам'ятаю, його оцей кримський період короткометражок, він знятий теж на якийсь можливо кропнутий Canon взагалі щось таке. А може і Frame. От я не пам'ятаю, може це якийсь Марк Третій, там був щось таке. Але да, да. Коротше, відео теж важливо. Важливо все. Ну, як на теж. Тут... мого каналу, да. але звук теж важливий. Короче, якщо по звуку прям так поверхово, та, ну, там є звук в петличках. Це там є купа оглядів на це. І зараз, якщо ми кажемо про безпроводний звук, щоб писати прямо в камеру, це от рот Вайрлес, діджаймік. Ну і інші насправді, там типу, є купа китайців якщо, якщо раптом шляхетних е, да, ціна, е, ну там різниця в ціні, там в тисячу гривень, в дві, в три тисячі гривень. Принципова, то є насправді всілякі коміки. 에, ці бої там і так далі. які, Ну треба подивитися огляд на цю конкретну, чи нема в неї прям зовсім якихось проблем. Але в принципі для початку багато варіантів. Я, я, до речі, собі патруличну систему теж про всяк випадок купив. Про і... всяк випадок це хороше слово якраз. Бо я от тільки так її розглядаю. І я знаєш, що купив? Я купив собі не радіосистему, Я купив собі рекордер F2. Zoom F2. Він пише в себе. Він пише 32 біта флот. E, і там немає регулятора гучності, і я купив два, ну коротше, я, для я дуже Я досі рус з того, що ми пояснювали, що таке фокус на відстані, відстань. Тепер 32 <с біта флоут, отак от вкидаємо. Але це важлива характеристика. Я хочу зараз по типу мікрофону. Є петлички, їх вони всі приблизно хороші і ніякі бездоганно не працюють. І вони дуже чутливі до того, як ви її розмістите. Тому що, якщо, от я, наприклад, знімав дуже довго з петлями, а потім перейшов на. Іншу категорію мікрофонів, про яку ти зараз скажеш. Але да, але прикол в тому, що якщо ти, наприклад, в Светрі і ти її отут причепиш, це буде не такий самий звук, якщо ти її будеш в піджаку і причепиш отут або в сорочці, тому що вона має бути десь тут, бо тут вона буде занадто глуха, і мене це вкурвлює дуже сильно. Що я що я маю аж отак дбати про розташування цього мікрофона, і я майже майже припинив ним. Ну і вона старатися. часто щось зайве ловить, і все таке. Другий тип мікрофонів, це якраз він він, до речі, не. Дуже широко поширений на українському Ютубі. І які якраз Артем юзає це мікрофони Пушки. Вони ставляться за кадром, вони направлені, і, взагалі, то в студійних умовах, якщо нам треба приховати мікрофон, то це вважається спосіб записати найякісніший так. звук. Вони банально фізично, типу у них капсуль більше, і все таке. Хоча я недавно теж для себе відкрив, я здавалося б, що оце є розподіл, я його знаю, і все таке. Але недавно я дізнався, що є шотган ці мікрофони, да, мікрофони пушки, те, що ми називаємо. А є те, що англійською називається пенсіл. Це, по суті, такий самий шотган, але коротший, коротенький-коротенький. І взагалі, за конструкторськими особливостями, шотгани мають використовуватися на майданчиках великих або ззовні. А якщо ти записуєш в приміщенні, то краще пенсіли, тому що вони, за рахунок того, що вони короткі, і у них оці бокові. М Ну, боковий доступ, скажімо так, він короткий, і відповідно на нього менше впливає будь-які акустичні характеристики кімнати. Тобто, по факту він набагато менше ловить якоїсь відлуння, якихось частот, і так далі. Він фізично короткий. Оці великі, вони більше для майданчиків відкриті. Я тільки хотів сказати, що з недоліків оцих мікрофонів те, що на практиці дуже часто. Чути не тільки людину, а її ну ні, ні я хотів інше от чути чути людину, всю ну типу, бурчить живіт її. Та бурчить живіт, рухи рухи, якщо це шумний якийсь одяг, ну буває коли. До речі, блін, про шумний одяг. Я це розказував патронам і скидаю. Бачите, тут безкоштовно контент <свят> Та, от, і скидував як ексклюзивний контент. Я, значить, сідаю, коли записувати за столом в сорочці, і в мене цокають гудзики передні ну, з ага. рукавів, цокають об стіл. І я беру просто, знаєш, ці наліпки на е, ніжки стільчик, ну, столів і стільчиків і заклею гудзики ними, і досі так ходжу з цією сорочкою. Вона в мене в мене дві сорочки заклеєні з цими Шумлена. штуками, Шумлена. Да, і воно просто не цокає лайфхак. Е, це заслуговує вашої вподобайки. Тобто, я інколи навіть в інтерв'юшках, я чую, там людина сидить. І і вона підлогою це ми тут в шкарпетках сидимо, але якщо б ми були в туфлях. І якби шурхнула uh -huh. по підлозі, в оці пушки це чути, але видно, це неправильні мікрофон. Але були. бачиш, з петлями теж є нюанс шурхіт одягу, і все таке його чути в петлі ще, теж ще більше, шикарно. Да. От тому, да, у мене по суті ж насправді це така якесь проміжне рішення. Тобто, да, це напевно класифікується як мікрофон пушка, але він не такий, як стандартні у ці довгі і так а далі. У які... мене Rode ага. VideoMic NTG. Тобто у них є NTG 1, 2, 3, там з цифрами це такі довгі, прям правильні пушки. Ця трошки коротша, і в неї її особливість, що в неї вихід не XLR, вихід 3,5, і ти напряму підключаєш її в камеру без жодних проміжних етапів. І мало того, вона ще й працює як USB-мікрофон, у неї є Type-C вихід, ти можеш її так під'єднувати. У мене, у мене є про тебе жарт. Давай. Тобто людина, людина яка. Е... Підключає в ну, пише звук в камеру так. в оцей вхід. Що може взагалі говорити про турботу про звук? Ти знає, Більше я до, розумію, у фіт, про що ти. Соні. Я розумію ну, не про що ти, Я розумію, але ну, співвідношення того, щоб записувати це окремо, зводити і так далі і, і доданої якості цього я пробував. Я типу, всі варіанти, які міг пробував. і ну тобто, немає аж такого покращення, щоб я готовий був. Тобто для мене дуже важливо, насправді, що звук... та діставати рекордер та. Так. Щоб для мене дуже важливо, щоб звук був записаний в камеру, е бо це прям. ну, Тобто, я ж кажу, що я не, не дуже шарю, як там покращувати звук і все таке, тому я намагаюся одразу в камеру записати так, щоб ну, майже нічого це, речі, не. Це, до речі, гарний робити. підхід, тому що, як кажуть, звукарі, булшит, був шут аут. Типу, якщо погано записано, то важко виправити щось. Е, ну тобі явно наступну камеру треба FX3 купувати, щоб нормальний звук. був. Або купити аудіоінтерфейс інтерфейс до С е, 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 е. до, до поточної. А там да. є, да? Він да, є якесь рішення, тобто воно по суті дуже схоже на цю ручку аудіоінтерфейсу від Sony FX3, але просто є окремим гаджетом, такий, е, який теж працює прикольно, він працює через цей Hot е, Shoe. Тобто ти його не до під'єднуєш, а просто А в це тасканівські, тасканівські, але вони коштують 400 баксів оці всі рекорди. А, а рідний від Sony ще дорожче. Це жесть. І, Бо тут ми підходимо взагалі, до речі, мікрофони пушки там теж там можна, ну це Артем якби він намагається не ігнорувати там частину світу, де, де йдуть ці більш круті ці пушки, тому що там можна. Ну тобто там нормальна історія, коли дві тисячі доларів да, вона так, коштує. Да. Бо ця, наприклад, це дуже е, бюджетна штука. Мене зараз не зламалась, Мені довелося про, -про сюмерський сегмент. Да. Тобто, це навіть не якісь проф 10-12 тисяч. Вона отак от в Україні коштує. От бо в мене зламався походу вихід, щось там з ним не так, і вона, типу, мені запорола початок зйомки однієї. Оце ще я записав на петлі. І я зараз купив нову таку саму. Я, я реально я сів вбив два вечори. Типу, може не таку саму, а щось інше, але таке, щоб можна було підімкнути одразу в камеру, Камеру без ніяких кастилів, не вибрав, і нічого. нічого іншого в цій. Ну тобто, вона дуже зручна. У неї є фізична крутилка е, гейну, О, тобто ти можеш, не йдучи до камери, трошки щось підправити. Як люди якщо... мучаться без 32 біт? Слухай, я думаю, насправді у мене зараз же тепер є оця Rode Pro система. І я думаю, підімкнути, в принципі, пушку в Rode Pro і всередину записувати 32 біта. Тобто використовувати як рекорд. Давай ще про мікрофони. Ми зараз пояснимо, до чого тут біти ці всі. Давай. Ну, І є, звісно ж, вокальні мікрофони, чи як це студійні, дикторські, от типу тих, в які ми говоримо. Але зараз. вони знову ж таки поділяються на два типи: динамічні і конденсаторні так. Е -е. і динамічні вважають. Це більш такий класичний варіант, тим паче для запису в необладнаних студіях, тому що вони трошки менш чутливі, в них треба близько говорити. І вони менше чують всякого зайвого і є конденсаторні, вони більш чутливі, але вони такі легкі, прозорі. Все таке. Оце, до речі, це конденсаторні мікрофони, але вони бродкастерської лінійки, угу. і в них можна говорити близько. Вони там так налаштовані. Ну, от, ну у мене побачити. є один конденсаторний мікрофон, крім моїх основних шурів sm 7 та Tannoy tm 1 Це абсолютно точна копія Rode NT... Один Ей, чи щось таке. Тут у них є конденсаторний ага. мікрофон, і от є там NoI, який абсолютна копія, що візуально, що по характеристикам, але коштує там типу на 200 доларів дешевше. От. І я на нього багато всяких озвучок записував там, на цікаву науку і всяке таке. Ну, конденсаторні, вони прям прикольно звучать. Але дійсно дуже залежать від. Е Кімнати, тобто, коли я до речі вдома це робив, де знаєш стоять дивани, якісь типу подушки з килими, Класно орендуєш приміщення, студію, щось там вибудовуєш собі якусь картинку. На такий мікрофон фіг запишеш, тому що румтон такий прям відчутний. Так, до речі, у мене тут в студії п -п погано тут ехо, але я займаюся цим питанням. Скоро буде краще. Ще може про мікрофон не повернемось, Добре. але треба сказати про рекордери, е, в що писати, і отут от я бачу, що багато. Це я, коли вручали премію слушно, uh -huh. я ж там вдвох виграв. Uh -huh. Е, і я там давав поради колегам. Нормально, нормально. Я такий подумав е, вже з висоти свого е, цього. Я там казав е, про е, мікрофони. Як там казав, не беріть подмійки, не беріть е, Shure SM7B. От, і, е, Але я не сказав про рекордери. Ні, ну, тобі можна, а новим не треба. Okay. Навіщо ще? Е, про рекордери. От я зараз дивлюсь, зараз багато подкастерів, наприклад, ставлять ці е, Rode NT USB. Е, і вони е, тобто, ти коротше, мікрофон ці, ці маєш по USB підключити в комп'ютер, відкрити да. там програму і писати туди звук. І вони порять звук, і в них компи розряджаються, і так далі. і так далі. Набагато, набагато зручніше і недорожче використовувати нормальні рекордери. Е, і от я, оцей зум, з якого ми цей блок почали, який я вважаю супер вдалим, е, тому що він коштує 150 доларів. Здається, це, це, це прямо це в душі, Україні м м м можна взяти. Е, в нього чотири аж чотири канали. Тобто, його можна автономно використовувати для запису до чотирьох людей, е, його можна підключити і використовувати як е, звукову карту. Звукову карту. Е, тобто, от вони беруть і купують три мікрофони, у кожного з яких всередині. Посту... Гірша звукова карта. Вона Гір... завжди в USB-мікрофоні. За... Завжди, завжди гірша, і вона по вартісті 100 доларів. Тобто, от вони поставили цих три USB-мікрофона, от вони там 300 баксів заплатили за погані звукові карти. Угу. А могли заплатити 150 за. Він не фантастичний, але для розмов вистачає прямо отак. Так. У нього досить нормальний гейн і він може розкачати навіть SM... SMB SMB. В, суп... в нього всього дві батарейки. В нього включається, можна зробити фантомне живлення. А він в себе пише чи ні? Він в себе пише в себе пише на флешку. У нього, що я обожнюю в ньому, В нього повнорозмірне SD. Вау! Це дуже популярно, і от мій таскам, я про нього ще розкажу. Коли Там в рекордери мікро? ставлять мікро, і це дуже бісить. В камерах Хоч повноцінні. Давай. У мене ж це, це, це в тему рекордерів. У там, тебе отакий рекорд, і, і там МікроСД. І там МікроСД. Це е, родкастер. Великий, ну він пульт. Прям такий. І там ззаду да, маленький вхід на цей, і е, оцей паз під мікроСД, він ну, не прилягає в корпус ідеально. Між ним є ще зазори. Вгадай, чи засунув я в цей зазор Карту. одну SD-шку, і яку ну, неможливо дістати, не розкрутивши його повністю. А ти не можеш, типу, його розкрутити або в сервісних центрах, або купити відрод якусь специфічні ці е, е, отверточки, там і все таке. Е, О, якими мене, до ти... на речі, набір iFixit я тобі можу дати. Ну Може можливо, підідути. типу якісь є універсальні рішення. І я такий: ну, ми прийшли були записувати подкаст тоді з Корішем. Я вставляю її встав... ну, знаєш, не, не дивлячись, і в мене вона просто падає всередину. І іншої чомусь на той момент в студії немає. І ми просто кинули, пішли в магазин якийсь купити куперту карту. карту, і одна там всередині просто лежить. Тут, тут повнорозмірно. Це, це кайф, це, це кайф. Це е, e, e, Значить, тут супер простий e, e, інтерфейс. E, він виглядає як. Ми не будемо більше про ці, але раз я його вже притащив, я попоясню. Значить, ось тут зверху включаються мікрофони по XLR, -ам. це стандартний крутий роз'єм. Ось тут регулюється гейн кожного мікрофона. Якщо треба, включається фантомне живлення. Це для конденсаторних мікрофонів треба, для динамічних так. не треба, переважно я, так. Якщо треба е, зам'ютити, ось кнопочка «Зам'ютити». Внизу чотири крутілки це для моніторинга. Тобто, можна чотири наушники різних підключити. Ну, для, для різних людей. Тобто, щоб себе чути. Тобто, якщо вам окремо спікерів, треба порегулювати, то тут ось. Якщо для моніторингу е, угу. в вухах, то е, тут можна регулювати. Е, до речі, про це, це... Той стандарт подкасту, який я все-таки, ну, знаєш, типу я люблю дотримуватися. канонів, да? Щоб... Да, А з, мікрофон... з навушниками в кадрі я якось відмовився від цього е, образу. Я за це довго боровся на доу-подкасті, Ми сиділи весь час в навушниках, для того, щоб себе моніторити. І там у нас часто великий стіл, uh -huh, uh -huh. і це ще й допомагало чути один одного. Ну, Якщо це має Функціональне призначення, окей, коли ми отак сидимо? Ну нафіга немає. Е, е, а я зараз скажу, на, нафіга б нам були, але коли нас троє, да от тут би хтось сидів, uh -huh. от ця людина для мене, наприклад, якщо я сижу тут, вона ближче, uh -huh. і починається. Я колись прям відслуховував, от людина сидить з краю, і вона звертаючись. До людини з того боку, і до людини тут вона говорить з різною гучністю. Ну, важливо, коли є моніторинг, цього немає. Другий момент е, коли є моніторинг, то всілякі ну ти, типа себе контролюєш. Е, трошки. Ти себе контролюєш, бо ти себе чуєш, і ти робиш підсвідомо, ти робиш компресію собі. Ну тобто, ти ну, я намагаєшся вивести звук на це. Тому ну, це, це у тебе. Я думаю, що у звичайної людини, яка не записує подкасти постійно, цього не буде, е, але воно й не нашкодить. Не нашкодиш. Е, І це досвід прикольний і так далі. Тому ми в до подкасті довго воювали. Потім приходили умніки, блядь, е, які пишуть, якого хера ви сидите в навушниках. Ви що не, не чуєте? Типа, е, Діма Малеєв сидить без навушників, і ви можете сидіти без навушників. Я такий йопсіль, ну, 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 це... така претензія дуже да, Е... е, е я не знаю, що я згадав Діму, але там справді <смір> був такий аргумент <смір> при Ти тому, що вона? Діма більшість е скрізь вони подкастів записують віддалено, коли вони обоє якраз в навушниках. <смір> так ні, ну він нам коли новини ну, та, чи та, щось та, таке, та. то, то без цього сидить. Е, і я е, перестав це робити просто через те, що е, я шукав е, якесь, коли робив у 2 е, щось, щоб інакше. було інакше, угу. і вже було. як коли е, там став в МакПо подкаст, коли ми е, до подкаст робили я такий, та ні, ми цим будемо відрізнятися. Ну це прикольно. Е, а потім я такий, треба якось відрізнятися від інших проектів, які я роблю. Бо загал, да, я розумію про що ти насправді відрізнятися це дуже цікава штука, тому що зараз до мене ну трошки звертаються колеги, які вирішують типу робити подкасти, і у них часто там обмежені бюджети. І зрештою найкращим рішенням для таких людей буде не затарюватися технікою з нуля, а йти в якусь студію, де роблять подкасти під ключ. Але з іншого боку, мене ну дуже веселить, що у нас є зараз не знаю 8-10 подкастів. Них студіях записаних і вони абсолютно не відрізняються. Ну може там якоюсь кольоровою підсвіткою. і підсвідкою. до речі, непогано. І відріз... це не проблема насправді. Вони га ну, гарно таки. виглядають, але вони однакові. але вони однакові. І я такий. Ну, якщо ти прям ну, ставиш на брендинг, що тебе будуть впізнавати за твоєю картинкою, то це, звісно, конечно... але це бюджетніше е, набагато. М мені пишуть, от про мікрофони. Я ну ти SM7B купував з тих же міркувань, як і камеру. Ось є так, найкращий так. мікрофон, я його візьму, так. Е, а я такий, ні, такі. Я, я куплю будь-що крім цього. Крім цього, тому що я надто. Це ну, ти нонконформіст, і звісно. мені оцей мікрофон. Ну там декілька моделей по порадив Андрій Іздрик і е, чудовий звукорежисер, І, до речі, він приймає замовлення, кому треба щось звести чи записати. Е, от я знайшов, мені це сподобалось, і мене так бісить, що зараз там під новинами дов. Е, будь ласка, напишіть е, це. Ось в понеділок було. Е, напишіть, яка у вас рекордер і мікрофон. Я такий кажу: ви не повірите, ми збираємось на УТ-2 про це записати цілий спецвипуск. Він такий каже: В мене мало часу, треба приймати рішення. Ну я згоден. На днях. слухай, це. Йому треба було до цього моменту півтори години дивитися вже, <плес> щоб дізнатися. Напишіть коментар, якщо це ви. я такий: я цей мікрофон. Е, типу, вибирав сука, півроку. Я його місяць чекав з американського Амазону. Він коштує. Я дочекався знижки, бо так то він там 800 доларів, а зараз ніби по 400 і так далі. Мені подобається, що він сріблястий, а не чорний, хоча там є чорна моделька. Мені подобається, як він звучить. Мені подобається, що він конденсаторний. У мене до нього підібрана стіючка, у мене до нього підібраний рекордер. І ви хочете, щоб зараз якийсь незрозуміло, який подкаст. Просто так дізнався. Ні, це секрет. Я не скажу нікому, який це мікрофон. Ну кстати, це тобто, я дуже е, ну я теж там в якийсь момент занурювався, і я реально так от вмикається якесь відео, якийсь подкаст. І я такий, ага, це там такий, це mm -hmm. такий. Mm -hmm. Ну тобто, я е, широку лінійку мікрофонів впізнавав суто візуально, от коли вибирав собі. От, а потім якось я вже багато років тому от придбав ці 7 b і я ну Відпустила. перестав стежити за ринком умовно. І зараз я такий блін, що це вообще? Де? Це це О, да, це вже не так очевидно все у вас тут. Взагалі, якщо історія мікрофонів от таких, бо вона чималенька, я для до подкасту, ми спочатку з владою купили Zoom, він називається ZDM-1. Там такий прям комплект за 100 баксів, динамічний Поняв. мікрофон, навушники Поняв. і шесть стоєчка. Він на свої гроші реально дуже класний. Ну, це від цих від Focusrite є є е, теж набори, типу е, аудоінтерфейс. Здається, mm -hmm. навіть є подвійний, ну, типу на два xlr ра е, мікрофон, а є одинарний е, мікрофон, навушники, все разом. І Я, теж тут доволі тут дешево Саме коштує. чисто XLR. У них потім з'явилась, здається, варіація з USB-мікрофоном, mm -hmm. але тут XLR. Е, потім, але він дуже шумний. Ну тобто шумний в плані. Власний корпуса, шум. корпуса. А. Ні, власний шум, до речі, нормальний. От він для цього рекордера. Реально, 150 доларів рекордер. А, до речі, я забув сказати: він коли працює, О, ми Петербург, стрибаємо. Мені мені шкода, та, хто, хто робить. Ну, блін, я не думаю, що люди прямо дивляться, так. прям щоб користь отримати. Прям. Ще важливий момент. Чому рекордер круче, ніж все інше? Ми до мікрофонів повернемось. Його можна підключити до USB. E, і тут тоді один з каналів займає тут прямо перемикач, типу USB. Його можна підключати до телефона. Наприклад, з нього можна стрімити на Клабхаус, uh -huh, uh -huh. з якого ще пристрою це нашо вам це ніхто не знає, так але але Некст е, і в нього в будь-який момент можна натиснути кнопку запису, і він запише в різні канали. Те, що ви говорите, він запише те, що на компі відбувалося. Ні, Це дуже важливо. Це бекап. Е, і, і я інколи бачу, коли е, ну там е, ну, коротше, це, це супер суперзручно ну, да, е, і це не, не коштує додаткових грошей. І найголовніше, що у вас після цього є, ви рекордер це не скоро переростете, У вас є можливість порости по мікрофону. Е, а коли ви купили все в одному, то е, нема куди діватись. Е, Повертаючись до мікрофонів, був оцей ZDM, е, uh -huh. Олекс і потім Влада купили е Шур МВ uh -huh. Е, який його всі хвалять, Ні, але жахливий. якщо чесно. Е та, я тобі першому признався, що мені не дуже подобається, як він звучить. Він звучить, ну окей, він звучить, типа, звичайно, у нього нема там прям якихось цей, але ну як ми ну якось як суспільство. В якийсь момент вирішили ігнорувати, що нам продають мікрофон від компанії Шур, все в який неможливо говорити, щоб він не ловив ці плосівс, типу ці П, в, Ф і так далі. Ну не можна так продавати мікрофон. А це, це взагалі це, це якась загадка. Ви там на колхозіте собі ще якусь додаткову паролонову штуку. А це багато мікрофонів таких. Мені у мене таке враження, що знаєш, що вони хочуть це, як от, знаєш, це історія про БМВ, де вони підігрів сидінь по підписці, продавали. Ага. Тобто, нам дешевше ставити усюди, але нам треба гроші, тому ми будемо включати вам за заденішко. Мені здається, що в якийсь момент всі мікрофони будуть просто однакові, і моделі будуть відрізнятися по фільтрами. Тому що зараз да. в сегменті до 400 доларів е, який мікрофон не візьми? Якщо ти на нього поставиш більший поп-фільтр, стане краще. Да, да. Це стосується, є такий досить культовий подмік. Це род мікрофон. Його у мене, за 100 у мене, ми записували трошки на подмік. Я брав у товариша ще до того, як взяв своє 7 b І прям є відоси, які називаються Зроби із свого подміка Шура 7 b за рахунок великої якраз великого Так, І ХПЗП, здається довго, чи навіть зараз записують зараз. Великим, з великим поп-фільтром, встановленим на подмік. Да, Саме да. додатковим він починає набагато краще звучати, і він не такий, як Здемо, цей зумівський, пустий, він трошки товщий, але все одно там корпус звенить. Я не в захваті від його е звуку, але багатьом подобається. Я в захваті від свого другого мікрофону, бо я мік, е там, для роботи купували, а я взяв другим мікрофоном собі Shure е sm 58. Це вокальний це такий? вокальний, це uh вокальний, -huh. це той який концертний. Uh -huh. Він коштує тих же 100 баксів, але я вважаю, що він на 100 баксів звучить круче, ніж подмік. І от про нього є відоси, як його перетворюють в SM7B, а SM7B... Бо там дуже капсулі здається, дуже схожий. насправді, uh, він, якщо типу не повітря. Це однаковий, да. та, і там його чіпляють на інший підвіз, і виходить майже те саме. Uh -huh. Мені він дуже подобається. Він прикольно звучить. Його можна так взяти і в ванні зробити вигляд, що ти стендапер такий. Eh, типу, бувало, у вас таке, що. От і він справді непогано звучить. Але, от, наприклад, сані Соловйову, йому більше подобається подмік ніж оце. Mm -hmm. Два мікрофони по 100 баксів, які б я брав. Якщо вас, але до речі, це гарний спосіб виділитися. Візьміть, не беріть як у всіх ці подміки. Візьміть шур 58. Його можна прикольно якось встановити. На нього можна купити там дріт з якимось там кутом, і він буде виглядати несподівано, ну, дивись, і всі... він дуже, через те, що він концертний, він дуже мало ловить оцих свій захист, наприклад. Ага. Шур, ні, SM7B. Я скажу, що ну на українському подкастерному ринку, в момент, коли я їх собі купував, ну їх не те, щоб було багато. Це да, це навпаки, була історія. Історія про те, що я своїм подкастом показую, що в Україні можливий подкаст продакшену рівня там, якогось ванючого Джо Рогана, так. Бо він теж говорить цей мікрофон. Так, але він говорить іноді маячню, як і його гості деякі. От, У мене на тому слушно, я жартував, що не беріть SM7B, бо вони говорять від Джона Рогана від Джо Рогана до Діми Ну, Окей, мене слава Богу, не назвав в цьому. ні, Насправді це можна ну, там, типу щось пред'являти, але ну, насправді SM7B – це топовий вокальний мікрофон, який насправді супер невбиваємий. Той же Андрій Іздрик розказував, що його якось врубили на людина. Щось там фон треба було. Короче, його включили замість динаміка. І він просто грав музику і від цього не почав гірше працювати, ніж мікрофон. Ну, тобто, зазвичай від, від цього мікрофони згорають просто. А він якби грав музику. Нормально. Е, от. І... Це тільки про. Ну, ще про 758 теж можна. Ну так, да, це і ж щорі. Да. Ну і це топку. Ну, да. я, я зрозумів, твоя теза в тому, що треба виділятися в цьому Ні, Ну спробуйте ну, ну, мікрофон... Слухай, ну з мікрофонами не складно. Я згоден з тим, що точно не. Розглядайте USB мікрофон, якщо це не якась ваша супер суперспеці... Тобто USB мікрофони це для зум-колів. Ну, типу, якщо ви більше нічого не робите, і вам треба просто один мікрофон одним дротом під'єднати до комп'ютера. оце USB мікрофон він завжди буде звучати гірше ніж динамічний чи конденсаторний. Е, у нього буде Ні, ну він може бути при цьому динамічним чи конденсаторним. Да, да. Ну я маю на увазі, але usb мікрофоном його робить дешева звукова карта всередині. Тому е, так ну от до речі, mv 7 про про які Там... ми гнали, він. Цікавий, конструктивно чим? Тим, що він Микро одночасно... USB-кабелем. О, це взагалі жахливо. Випустити мікрофон в 20-му десь, да, напевно, році. Ну, він не прям, там... Я думаю, мікро USB і до сих пір. Але є подмік USB. Чи як він под. Е... Випустили подмік, так, і SM 7DB вийшов. Ой, це взагалі, мені здається, вони просто. Е... Там зараз ну, я, я, не вважаю, я, це я просто про нього за мікрофоном, але в нього класно, в нього є ж вбудований підсилювач, цей ампліфаер. В нього, я думаю, знаєш що? Я думаю, що там вставлений просто. все ж, да, в, я Там думаю, просто да. зрізана ця катушка, яка у них там індукційності чи що там додавала. І вони, коли вони кажуть, включити, це, включити підсилювач, ага. це насправді вони виключають цю катушку, ну замикають її. Блін, це, Треба єдина, розібрати. Це, це моя перша конспірологічна теорія, в яку я вірю тепер. Там, коротше, в чому суть. Оцей, як у Артема мікрофон, він супер культовий. В нього Майкл Джексон записав: бля, слухай, в нього хороші люди говорять, окрім тебе, і Діни Малієва. Просто далі Соловйов, Джороган і Майкл Джексон. Е, Ні, серйозно, він там половину своїх хітів записав. Ну, цей бо він микрофон. вийшов в такому вигляді в якихось там 70-х чи ще раніше роках, так. і його по суті не змінювали майже до нічого. ]ів. Типу давлює. Е, от. І, але в нього є один мінус. Він дуже прожорливий до гейну. Його треба да. підсилювати. Да. І є цілий клас там пристроїв, які от Клаудліфтери всілякі. Да, які це підсилюють у мене навіть такі є, ми. Ми підходимо до двох годин про клаудліфтери поговоримо окремо. Yeah. От, е, і вони недавно, ну тобто і всі скаржаться. І от, наприклад, коли вийшов цей рекордер, це прямо писало: він тягне SM7B, бо зазвичай вони не тягнуть. І люди, які шарять, вони дуже чують, коли рекордер не тягне, бо він там ще не розкривається якось мікрофоном. Да, ти якби потім можеш його підсилити, але це якось не то. Ну, і, є тут, це, да. і тут Шур випускає. Shure SM7DB, так. в якому, типу, є вбудований підсилювач От, і це, це Ми пояснюємо жанр так, жарт такий, от у нас тепер жарт. А, так, виходить і, так. Та, та, і я сказав, а там відомо, що там до катушки там є якась індукційність, вона, до речі, є в sm 58 але вона якась менша. він не ну, такий да, прожорливий. Да, гейна. І да. мій жарт був в тому, що там є кнопочка включити підсилювач, а що насправді вона просто частину катушки вимикає. Що вони... Там навіть перша версія цього жарта була. Що вони взяли, МВ-7, е, е, який ми не любимо з Артемом. І якраз от там, uh -huh. типа, щоб повернутися в старий режим, вони додають якийсь опір. Типа, в, цю. Ну це смішно. це е, смішно, от, да. е, Ну і вони, типу, його ребреннули, написали, як зараз модно, Шур, великими був. літерами Шур. І мені здається, це якесь маркетингове гавно. Я б таке не купив. Якби я зараз, Ти ну, це, його. я розглядав би, так. Да. Тобто, умовно, якби в мене не було шурів типу, своїх, то я б все одно дивився в той бік. Е, чому ні? Ну, тобто... Мені ще з таких мікрофонів культових мені подобається, як звучить, там досить дивний звук. І це конденсаторний мікрофон, але теж такий Якщо Ти ж зараз скажеш, Нойман якийсь. Ні, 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 них. ні бро, бродкастер. Е, Рот-бродкастер. А, да, до речі, да. І... Він прикольно виглядає, доволі не. Ну. Не, не так як Ну, він всі не суперстандартна. Та вони стоять. Значить, де ви можете у нас їх побачити? Теж хтось з стендап коміків до того як купили собі роут NT-USB, писали на ці. Потім вони на радіо НВ. У них де більшого роду бродкастери. Mm -hmm. Там їх можна почути. Там дуже приємні високі частоти, тобто там прям чу чу чути оці всі, е, ну мені подобається. А і до речі, перші випуски до подкаста, ті, які без відео, там якісь три роки тому. От вони записані в студії на, на такі мікрофони. Мені прям прикольно. Я думаю, люди, які слухаються в навушниках за 70 гривень, не почути різне. Ні, ні, я прям ні, типу. цей мікрофон. чую. Ні, чув. Але типу, я я, я, я розумію про що ти? Тобто, якщо звук хороший, він скрізь буде. Хорошим або нормальним, наприклад, якщо погана якась там е, акустична система, а звук там посередній, він уже на поганих буде поганим. Прямо тому ти знаєш, я насправді я мушу зізнатися, по я звук це. хороший не дуже розрізняю, і так я, якщо саме. чесно, я якщо гарно оброблений, от я можу по, ну, по цим взривним угу. почути, що не, не дуже це. Але там шур 7 b від там, багато чого. Є, не я не відрізняю. Але рот-бродкастер, я прям чую, там специфічні розумію, високі. Він такий чистим чомусь звучить дуже, таким дзвінким. Дзвінким. О. Я згоден. Насправді прикол вже в тому, що з звуком прикол в тому, що ти його не... Ну, тобто, ти його не порівнюєш ні з чим, коли ти слухаєш звук конкретного відео чи конкретного подкасту. Тобто, я вмикаю, наприклад, після попереднього відео вмикається якесь наступне. Я чую звук інакший, роблю висновок гірший він чи кращий за попереднє відео, але через 30-40 секунд цього відео ти забуваєш і слухаєш звук цього відео нормально. Поки тобі не поставили два мікрофони поруч е і не вказали ще, можливо, на якісь там нюанси. Е ну, Типу, просто на рівні користувача, навіть я, яка людина, там яка ну щось дивиться, слухає, якісь порівняння і так далі. В процесі просто споживання контенту, ти абсолютно там ну не звертаєш уже на це увагу. Ну, от мені здається, що коротше, мікрофони дорожче 150 доларів. Зараз ми говоримо про такі вокально-бродкастингові, це здебільшого панти. Ну, типу, тому що ну от плюс-мінус під мікс, з гарним, це може типу, да. З, з гарним поп-фільтром і, і так далі. Вони звучать десь отак. Е, ну, дорожче 700 доларів. Це вже важкий люкс. Ну, типу, це я б навіть сказав 500. Ну, тому що от оцей самий культовий SM7B, він коштує тобто, 450. Так, да, Якщо ви прям ну якщо ви шарите, знаєте, що вам дасть конкретний мікрофон, окей, в більшості випадків ви не знаєте, не шарите, тому да, нема сенсу переплачувати. Але я ж кажу, що для мене це була оця історія, що е, я точно знаю, що це хороший мікрофон. Він дає мені таку якість, якщо щось не так. То це моя провина, і я маю це якось фіксити. У тебе рекордер, рот оце, і і ти ним задоволений. На новий, до речі, не думав переходити? там. Хотілось би знову ж таки, тому що він класно розганяє ті шури без, без нічого. У нього там за, по запасу, І, наприклад, до нього прикольно можна під'єднувати е, радешки ці Wireless Go або Pro, і е, прям з фізичного фейдера коригувати їхній, е, ну типу гейн. Просто їхню гучність, бо мені, наприклад, коли е, у мене на студії роблять е, або я, або, наприклад, Палая приходять, роблять книжкові ефіри свої, е, то е, в. Звичайні версії ROT Wireless, ти вибираєш підсилення одразу на два uh, при, а, при... Не можна і окрем. не можеш коригувати. На прошки вже можеш, але через меню. Ну, тобто а так в тебе було б зручно, ти сидиш, хтось говорить гучніше, ти собі його підняв, хтось тихіше і так далі. Це прикольно. Є, і, ну, і там ти вже конектиш... можна ефектики накинути. Ефекти, да, так, можеш... ну але я можу це і через ObS зробити. Ну, типу, компресію, там і все таке. Ну, типу, це не проблема. Але, наприклад, оце зручно і. Що я хотів сказати, що я хотів сказати? А ну і ти так само його конектиш до пульта без дротів. Типу, що, що теж, ага. тобто навіть так його. Типу там просто його підносиш, воно коннектиться. Тобто, ну така е... екосистемка виходить. Да, але ну я думаю, що немає сенсу, якщо в тебе є перший міняти на другий. Ну тобто, треба чекати, от, третій. ну наприклад, або коли в тебе зламається перший. Бо в мене вже був такий момент. Я такий блін, походу, зламався, все щось не працює. І я такий. Ну напевно, доведеться трошки там відкласти і ну, прийняти вольове рішення оновитися. А він потім запрацював. Я аж засмутився. <хи> ти вже зібрався новий да, я купував. вже такий, ой, ой, щас. Ми не розказали про 32 біти флот. Я от Давай. собі, якраз коли купував е, оцей рекордер, на який ми зараз пишемо. Це Tascam Portacapture X8. Таскам, коротше, X8. Е, я, мені просто це було нецікаво. На роботі в мене P8. Це от. Типу, як Р, твій, да, але великий. від зума великий. А цей до речі, він пише, що він 24 біта, хоча а, пише. Да. Типу, чому, чому він ще такий дешевий? У нього е, супер обмежені режими запису, е, тобто там в якихось рекордерах е, бо всі решта зумів. Оці H4, H6, це кіношні рекордери. Там є мікрофони. Вони для того, щоб писати, як журчить річка, і все таке. Цей він продуктово зроблений для того, щоб бути для запису подкастів. Е, і вони, тобто, щоб розводити лінійку. Щоб, е, так, е, щоб розводити лінійку, щось мені треба перезапустити. Та я марму. Бо дві години пройшов. Ліміт. <різь> а, да. Це учасник. Е, щас, що з якоїсь фрази я хотів почати. Про... Вони продуктово, е, можеш. Е, а, так, да, вони продуктово обмежили кількість е, і, ну, оцих параметрів. Тут тільки вав. Тільки 16 біт, 16 біт на 24. 16 не 24. Біт, не 24. Але, і... бляха, це ж прямо ти шо. Е, <свісно> і е, скільки 24 кГц, здається, угу, це дискредитація. Угу. Тобто тут не дуже високий, але насправді для подкастів цього достатньо. І я почав дивитися, а що ж інше взяти? Е, і е, зрозумів, що, ну, а щось у zoom нічого цікавого не було, угу. ну там подкастерських оцих дві модельки. І Таскам якраз випустив оцей x 8 і це е, писало, що найдешевший 32 біти флот. Uh -huh. Я пішов з'ясовувати, що ж це таке. Uh -huh. Бо загалом е, хвилинка теорії, е, ми, може, якщо буде цікаво, може ми зробимо прямо з професіоналом про звукозапис. Але от є звук, е, там якісь хвильки, і для того, щоб їх оцифрувати. Їх треба, якби по горизонталі, ну тобто кожну секунду звука. Та, її треба, щоб перетворити в числа, її треба розрізати. Якби по тривалості, це частота дискредитації, та, тобто диск, дискретиз... да. тобто, е, якщо 24 кГц, це значить, що одна секунда розрізається на 24 тисячі шматочків. Якщо 48, то на 48 розрізається. І е, другий вимір, як це це бітність. Типу, з кількома числами ми е, числом зі скількома нулями, ну там так, воно розрядність, так, так. ми розріжемо по гучності, і там є 16 біт, 24, теоретично 32. Але там з'являється оцих 32 флот, і це виявляється не те саме, що їх все більше і більше. Бо до до цього моменту, якби е, було, ну коли там 16, 32, Це просто як пам'ятаєте, це коли компи з'являлися, і там було. 256 тисяч кольорів, 16 мільйонів. І як ніби 16 мільйонів все більше не буває, бо наше око більше не бачить. Потім, коли ми купуємо угу. рекордери, які угу. пишуть 14 біт, відео, угу. да? ми знаємо, так. що буває більше кольорів. А виявляється, що 32 біта флот це там така спеціальна магія, коли він пише по суті звук одночасно з двома рівнями. І ну, як взагалі звук можна запороти? Його можна запороти по рівню. І, і от Артем весь час каже, да, там, щоб можна було відрегулювати рівень, тому що або сильно тихо, або він запирається. Ну, так, і це і зазвичай, перегруз. коли це не 32 біта, то ти, якщо в тебе е, перегруз звука, все, він втрачений. Ти нічого з ним не зробиш, ніякими. Ти ну, його робиш тихше, але перегруз просто він рипить. тихіше, але репить так само, як і коли він гучно. І от. А от 32 біта фло це виглядає як. Якась грьобана магія, тобто трошки більше файли займають, але у тебе там жахливий перегруз. Ти в редакторі, і прикольно, що всі ці редактори вже давно підтримуються. Ти просто зменшуєш, а там, от де воно мало бути обрізано, воно хоп і з'являється, і там виявляється, є якась інда. Тобто, зазвичай цей перегруз ну звичайний звук виглядає як така е, осцилограма правильна, з багатьма піками, а тут в тебе рівно, бо воно все вперлося вверх, і більше нічого нема. А ти його зменшуєш, і воно прям проявляються ці піки, ці весь графік. Да, це тупо схоже на магію. І, і його неможливо. Я навіть пробував його спочатку. в ці вбудовані конденсаторні там чутливі мікрофони. Я його намагався перегрузити. Кричав в них? Ну, типу, кричав, да, там да, якісь там було, там, я, типу. я, я докричався до того, що в мене ріпер. Я в ріпері відкриваю. Він такий каже, тут нереальний перегруз. Я прям зупиняю. Там у нього виявляється, якщо перегруз на стільки, е... то в нього він прям на паузу ставить, він м'ютить доріжку в він цьому місці, сиді? і я її зменшував, і там вся інформація збережена. Це якась грьобана магія. Е, от. Е, і, і я тому купив цей рекордер, але я ним не задоволений. Ну тобто, він коштує 400 баксів. Він... Тут чотири входи. Тут чотири входи. У них є зараз дешевша моделька на два. Угу. У нього красивий екран. Купа всіляких режимів, типу спеціально подкастерський і так далі, і нічим цим не можна користуватися, крім звичайно, мануального. Бо там, наприклад, в подкастерському режимі тобі не треба 32 біта флот, а я купив цей рекордер для ну, цього. Чуєш. От. Ну я коротше я в те меню навіть не заходжу. Ну тобто він працює, він мене жодного разу не підвів. Неймовірно, бісить що тут одна sd картка і це мікро -SD. Угу. Якось дуже складно, на відміну від цього, його підключити до е, компа. Як аудіоінтерфейс, типу? Типу, можна, але там щось вибрати і так далі. Ну, тобто, от мені, коли у мене в четвер буде запис, один з небагатьох по, по зуму, я от за цим рекордером з'їжджу надоу, щоб... угу. бо це просто надійніше. Але я мрію про sound devices. Ти мрієш про якийсь аудіорекордер? Якщо чесно. То е, я б хотів щось компактне, тому що ну ти ж ти розумієш розміри цього, е, і в мене там ще якісь є в голові там проєкти і так далі. І там з дому можливо писати подкаст. І я такий, я б хотів би щось цього форм-фактору, але поки що ще не занурювався в цей ринок. Так, да, було б прикольно щось компактне, щось 32 біта, біта е, і, хоча б на два виходи, мене б, я думаю, це влаштувала Тобі але два достатньо що... чи да думаю, да. Я, до речі, прийняв: я ж люблю приймати рішення ага, наперед обмеження, і я вирішив, що у мене обмеження таке. У мене ніколи на каналі в кадрі не буде більше чотирьох людей. В ідеалі не більше трьох. Ну, я, типу, чотири лишаю. Ну я не знаю, ну типу угу, для чогось угу, екстра угу. ординарного. Мені просто здається, що це групова дискусія на більше ніж троє людей. Вона не дуже збалансована. Згодом, згодом. І, але мрія про sound Devices – це професійне обладнання. Це рекордери, якими ми е, користуються. Там є дві компанії. От одна з них Sound Devices, вона менш вона доганяюча, mm -hmm. бо є якась ще американська, яку в Голлівуді використовують на зйомках. Е, от е, Sound Devices, вони популярніші в Європі, і загалом їхні рекордери, там чотирьохканальний, типу, коштує 8 тисяч доларів. Там люди, звукорежисери, вони там батьки продають квартири щоб своїм чадом купити е, такий девайс. Але, але я не йобнувся, не подумайте. Вони е, якийсь час тому вирішили, е, якби піти в консюмерський більш сегмент а -а -а. і випустили дешевші пристрої, які там не мають вбудованого SSD чи жорсткого диску. Е, вони не вміють одночасно писати, наприклад, на дві карти, але вміють там на флешку скинути. Це все одно такі про пристрої. І вони нібито. Ага, там абсолютно немислима для професійних звук річ. Там знаєте що, там, там є от як у цього. Там є звук, коли ви кнопочку нажимаєте. Mm -hmm. Це для оцих по 8 тисяч доларів, там би не пробачили no, такого, так. такої шумності. А в оцих попроще це є. І вони коштують дешевше, вони коштують там, умовно 1000 доларів. От. І я, але і у мене навіть там був момент, коли я майже був готовий купити. Але я подивився, що вони випустили перше покоління. Через два роки випустили друге. А, Ти, ти намагаєшся хакнути їхню регулярність так. виходу нових моделей? І в момент, коли я збирався купити, пройшло два роки від виходу другої. І я такий, так вийде зараз. Щас, третя. Щас. І що вийшло? Та, ні. І <гум> скільки вже пройшло додаткових рік? <гум> Вони такі е, два роки, потім буде чотири роки між ними, потім вісім. <гум> <гум> ну, походу. Ні, але розумієш, це і працює абсолютно. А, і у них, до речі, у них там ще з першого покоління було 32 біти флот, е, там реально там ціни такі, там, знаєш, у них є радіосистема е, і е, там окремо купується трансмітер. О. Він там приймає одразу вісім, здається, каналів, ага. він коштує двадцятку. Ні, ну це, тобто це інший світ. Амазоні, це тупо так. інший світ, а і окремо цей ресівер, а трансмітери, там, типа, по чотири. І вони, і ти уявляєш, і туди пальчикові батарейки вставляються. Вау! Це дуже професійно. Це, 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 це так. ну, Дійсно, типу, ну багато ж професійної техніки не працює на акумуляторах, особливо незмінних, тому що ну, в тебе сіло на, на майданчику, і що ти з цим зробиш? Будеш чекати, ні, ти поміняв батарейку і все. І все, і, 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 і працюєш. Е, ну, там отак. Е, це короче, мрія. Я, звісно ж, собі поки таку штуку не куплю, але я збираюсь колись. І, і, і це ж теж про що? Про те, що я цим, цією покупкою закрию питання по звуку. Можливо, потім я подивлюсь на якісь цікаві преампи. <рес> Блін, от преампи для мене це настільки ну далека тема. Ну, тобто, я теоретично ну, розумію, що вони роблять, але от. Як це вбудовувати? Там, реально, я, цей... я, я, тобі пок... я, я тобі покажу якось зразок. Є один подкаст, який регулярно буває в топ-5 українського Айтюнсу, угу. де у одного з ведучих дуже сильно суттєво змінений голос Не, ну, так, окей, прям коли, до це... невпізнання, е, і змінений в кращий бік. «Прикольно!» о, я, можу, о, я можу так просто говорити. От розумієш, в чому прикол? Що от він відрізняється приблизно як твій голос від того, що ти показав, але там, от шоу, де вони щотижня більше двох годин одного ну, да, він... ну це, до речі, ми говорили про навушники. Я там не зміг вставити, що в мене є якесь теж дурне. Типа, я як тільки вдягаю навушники, чую себе співрозмовника, то мені хочеться вмикати якийсь радійний голос, знаєш, і, типу, доброго вечора. Сьогодні на наших радіохвилях буде щось там щось там, типу. і ти якимось таким іншим голосом вже говориш. Не знаю, звідки це теж ти типу, побереш. Але це ж приємно. Ну, взагалі чути свій голос приємно. Е, ну, да. От Люди часто, коли чують записаний свій голос, вони такі Бо це інше. Раз". Да, тому що ти його чуєш інакше. А да. тут, коли ти от чуєш отак, це як дивитись на себе в дзеркало в ліфті, поки їдеш. Такий... В принципі, це нормальне проводити час так. Та тридцять uh -huh. 32 біти флота. А що у нас там по плану було? Ну ми вже все. Я дві, думаю, дві вже вже все. Я думаю, що дійсно е, треба почути якийсь фідбек від людей, типу, чи взагалі е, щось із цього вам зрозуміло, цікаво, не дай Бог, корисно. А ми в будь-якому випадку, я думаю, ще ну те, що запланували, ми, ми це ми точно допишем, запишемо, та. але невідомо а, коли. Та, невідомо коли. Ну а далі буде видно, може, може, ми зможемо бути більш структурованими, знаєш, якихось окремих розмовах. А я знаю, що подумав. А, а може і не треба. А, а, або питайте, от кажіть. Отут от ви сказали зрозуміло. незрозуміло. О, було б прикольно. Так не те, щоб ми якісь великі експерти, це тупо наші якісь. А ми можемо спробувати пояснювати, просто підштовхнути в якийсь бік. З -з -з Зробимо рубрику, де будемо щось пояснювати, а потім будемо говорити виправдовуватися, чому ми сказали про саме огляди, <хи> так. Та. А якщо нас дивиться якийсь виробник техніки е і, і це Sony, то можете написати Артему. Та, е якщо це не Sony, то моє серце відкрите. Мені пишіть печі. Да, да, а і можете питати думку про якусь техніку. Ми теж можемо колись Якщо висловити. маємо таку думку, да, то ми її озвучимо. І до зустрічі. Бувайте! Дякую тобі. Дякую тобі за цю розмову. Та, це було по кайфу. Все. То.